Вітаємо усіх глядачів каналу Європейської столиці. Вмощуйтесь зручніше. День у мегаполісі розпочинається. І ми маємо чим вас здивувати. Шокуючі новини, цікаві факти і відверті інтерв'ю. Це все чекає на вас сьогодні упродовж 2 годин нашого ефіру. Отримали вищу освіту, але не знаєте, як влаштуватися на роботу? Вже скоро гість нашої студії розкаже, як отримати вдалу посаду після закінчення вишу. Продовольчі ринки рясніють ранньою овочевою продукцією. Перша зелень та городина. Як не отруїтися нітратами, дізнаємося вже за декілька хвилин. Про унікальний конкурс молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця розкаже член журі Валіда Русалова-Сук. Буде цікаво. Продовжується наш челендж «Тіло до літа», тож дізнаємося, яких результатів досягла Наталка Фолючук і чи не готова вже зупинитися. А ще з нашого сюжету ви дізнаєтесь унікальні подробиці життя корифея українського театру Леся Курбаса. Такого ви ще точно не чули про митця. А наша Люда Пастушок вже курсує столицею, аби наживо поділитися, чим живе Київ. Ну і розпочинати наш день в мегаполісі ми традиційно будемо з випуску СТН. Олександра Раздорожна вже підготувала для вас випуск свіжих новин. Мої вітання в ефірі СТН. Про все найважливіше розкажемо просто зараз. Верховна Рада підтримала звернення президента до Вселенського патріарха щодо надання автокефалії Православній церкві України. Більше про важливі заяви та голосування у парламенті розповість наша Наталка Білогурова. Вітаю, студія. Голосування дійсно було історичним. Виступ президента всі, і депутати, і ми, журналісти, слухали, затамувавши подих. Навіть сонце вийшло, як зазначив президент. Це добрий знак. Пропоную вам послухати частину промови. Прошу пряму мову. Томос стане не лише торжеством православ'я, але й актом глибокої відновлення, глибокої історичної справедливості. Саме із Царгорода пролилося на нашу благословенну землю світло християнської вери. І вже потім ми поділилися з тим заліссям, де давні київські князі дуже необачно заснували Москву. Президент наголосив, що він не один рік працював над вирішенням питання об'єднання української церкви, не один раз зустрічався з синодом і патріархом Варфоломієм. І під час останньої зустрічі він зрозумів, що Українська Православна Церква зможе отримати Томос. Всі політичні сили, окрім опозиційного блока, радо підтримали гаранта. Прошу пряму мову. Існують і будуть існувати різні церкви, і кожна людина має право обирати свою церкву. В той же час, як держава, ми маємо право мати єдину церкву. Після позитивного голосування Петро Порошенко подякував депутатам і зазначив, що держава не має права втручатися у справи церкви. Тим паче такого права не має іноземна держава-агресор. Студія. Дякую, Наталко. Наталія Білогурова продовжує стежити за подіями у парламенті. Отже, після голосування президент привітав парламентарів із прийняттям важливого рішення і зазначив, що вже сьогодні телефоном поспілкується із Вселенським патріархом Варфоломієм І та передасть позицію України. А під стінами Верховної Ради сьогодні зібралися прихильники надання автокефалії Українській Православній Церкви. Вони не тільки підтримували ініціативу президента України, а й закликали людей до толерантності, аби російська агентура не використала цю ініціативу для ведення інформаційної війни, вносячи релігійний розбрат в Україні. Все, що ми робимо, повинно робити толерантним і за законом, не поза законом, а тільки за законом. І тільки мирним шляхом всі політичні питання треба вирішувати. Тому що на агресію взагалі виникає інша агресія. Я думаю, що все буде добре, все буде нормально і буде створена єдина церква в нашій країні. Юридичне визнання, пільги та безкоштовне навчання для дітей. На площі Конституції активісти закликали народних депутатів ухвалити законопроект щодо визнання добровольців учасниками бойових дій і надати їм заслужені привілеї. Громадські діячі наголосили, добровольці були першими, хто пішов на фронт на початку російської агресії, тож заслуговують бути на рівні з іншими оборонцями українського суверенітету.
Сьогодні президент нагороджує найвищими державними відзнаками добровольців, які є без статусу, тобто юридичний колапс. Пройде багато років, і мати навіть не доведе, що її син загинув на війні, тому що немає жодного відповідного юридичного документа. Надіємося, що Верховна Рада нас почує. Якщо ні, ми будемо продовжувати акції і добиватися визнання в першу чергу заради тих, хто загинув і кого вже сьогодні з нами немає. На Донбасі ситуація залишається складною. Двоє українських бійців отримали поранення внаслідок обстрілів. Минулої доби російсько-окупаційні війська півсотні разів гатили по позиціях сил АТО. На Донецькому напрямку із заборонених мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики вели вогонь неподалік шахти Буцівка, Невельського та Новотроїцького. Також з гранатометів окупанти били поблизу Телаківки, Гнутового та Авдіївки, а з БМП обстріляли наші укріплення під Богданівкою. На Луганському напрямку бойовики відкривали вогонь з 82-мм мінометів по українських укріпленнях поблизу Новоолександрівки та Попасної. З гранатометів обстріляні оборонці Луганського та Світлодарська. З великокаліберних кулеметів – наші позиції під Новолуганським, а снайперської зброї – поблизу Майорська та Новгородського. Київрада підтримала за основу проєкт рішення про створення музею на Поштовій площі, де на місці зведення підземного ТРЦ знайшли цінні артефакти часів Київської Русі. Богдан Бур'яненко розповість докладніше, він зараз з нами на прямому зв'язку. Богдане, вітаю, тобі слово. Вітаю, Сашо. Більше години депутати розглядали це питання у сесійній залі. В основному лунали заклики позитивно голосувати за таке рішення. Перед міськими обранцями виступили і громадські активісти, і представники музею історії Києва. Останні закликали депутатів не переносити основні фонди музею історії міста Києва у підземний музей на Поштовій площі, адже вологість і температурний режим може пошкодити книги та картини. Натомість фахівці запропонували створити там музей археології Подолу. Цю правку розглядатимуть у другому читанні. Нині ж депутати підтримали в першому читанні цей проєкт рішення. За ходом засідання у кулуарах спостерігали десятки активістів. Наразі все спокійно. До громадськості долучили ще й представники національних дружин та Автомайдану. Після голосування за музей на Поштовій площі депутати підтримали залучення кредитних коштів для придбання тролейбусів, автобусів і фунікулерів, які місто отримує в наступному році. Наразі сесія на перерві до 3-ї години дня. Студія. Богдане, дякую за подробиці. Наш Богдан Бур'яненко продовжує стежити за засіданням Київради. Поки міські депутати слухали пояснення науковців, під стінами мерії тривав мітинг прихильників збереження історичної спадщини столиці. Кілька десятків активістів із плакатами закликали міську владу звернути увагу на цінність історичних пам'яток та важливість створення музею на Поштовій. Окрім того, мітингувальники вимагають розірвати договір оренди землі на Андріївському узвозі 14-16. На цій ділянці зараз намагаються звести висотний готель. Деякі з мітингарів навіть прийшли у стилізованих костюмах середньовічних лицарів. Это место, которое имеет отношение к летописным событиям крещения Руси. В начале, еще до того, как нашли 11-12 век, там нашли 16 век, это Крещатицкие ворота Киева, которые существовали еще до того, как появилась улица Крещатик, на которой мы с вами стоим. Для того, чтобы привернуть увагу громады, от, треба якісь яркі моменти, щоб привертали. От, оскільки ми, як клуб історичної реконструкції, займаємося реконструкцією Київської Русі 13-14 століття, то нас запрохали іменно в обладунках та в костюмах саме того часу, щоб ми обіграли предків Києва, які захищають спадщину. На час Ліги чемпіонів у столиці частково перекриють центр міста. Зокрема, цієї суботи, 21 квітня, під час передачі кубків Ліги чемпіонів УЄФА закриють для проїзду Хрещатик від вулиці архітектора Городецького до вулиці Богдана Хмельницького. Також рух на цій ділянці обмежать з 1 травня і до кінця місяця та монтуватимуть містечко для проведення параду чемпіонів. А 26 травня, в день проведення фіналу Ліги чемпіонів на НСК Олімпійський, Хрещатик буде перекритий повністю від вулиці Городецького до Бесарабської площі. На цьому в мене все із новин. Більше не пропустіть ЖО14. І далі залюбки передаю слово Марині та Сергію. Добрий день вам. Привіт, Саш. Вітаємо тебе. Саш, до речі, скажи, будь ласка, а чи легко тобі було знайти свою першу роботу після закінчення вузу?
першу омріяну роботу, скажімо так, ні, тому що, звичайно, без досвіду, без певних практичних навичок навряд чи хтось захоче брати студента, але не потрібно здаватися, потрібно все одно шукати, і, можливо, це якраз той підготовчий момент, коли на інших роботах можна вдосконалити свої навички і взяти досвід колег більш таких досвідчених. От, бачиш, ти вже одразу вже й поради даєш, до речі, більше про те, як правильно знаходити роботу після вузу, розкаже наша сьогоднішня гостя, то, можливо, ну, тобі це вже не потрібно точно. Хоча, але нашим глядачам, думаю, це буде дуже корисно. Дуже корисно. Ну, а ми будемо чекати вже на тебе менш ніж за годину. До зустрічі о 14-й. Побачимося, ми будемо продовжувати наш ефір і традиційно маємо для вас безліч сюрпризів. Існує багато ляльок домашніх оберегів. Таких ляльок часто дарують рідним і знайомим. Обереги повинні бути в кожному домі. І добре, якщо вони зроблені власними руками. Да, і я вже би взяла до рук оцей, цю чудову ляльку, оберіг. Вона набуває особливого сенсу, адже в неї вкладена любов і душевна сила господарів будинку. Сьогодні будемо розігрувати символ берегині роду, що залучатиме удачу та достаток. Ляльку-мотанку Леся Гронська, до речі, майстриня, подарувала нам її, а ми готові... Ми хочемо подарувати її вам. Тож телефонуйте, легесенькі загадки ми вам поставимо. Як завжди. І, так, і ви в прямому ефірі дасте відповідь, і ця лялька-мотанка стане вашою. Взагалі, заходьте до нас частіше. Ми на своїх сторінках у Фейсбуці не тільки розказуємо про, анонсуємо призи. Так. І ви можете долучитися і телефонувати до нас, і розказувати відповіді на прості запитання. Так, 223-09-71, ми чекаємо на ваші дзвіночки. А зараз я пропоную, аби Сергій розказав курс валют на сьогодні. Залюбки. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 26 гривень 14 копійок, євро – 32 гривні 39 копійок, російський рубль – 42 копійки. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар – купівля – 25 гривень 93 копійки, продаж – 26 гривень 21 копійка, євро – купівля – 31 гривня 96 копійок, а продаж – 32 гривні 52 копійки. Російський рубль – купівля – 37 копійок, а 44 копійки – продаж. І далі розповімо вам про ціни на пальне на столичних автозаправних станціях. Отже, літр бензину А95 коштує 28 гривень 53 копійки, дизельне паливо – 26 гривень 3 копійки, а газ ви можете придбати за 12 гривень 23 копійки. Аліса в країні чудес, напевно, одна з найвідоміших творів у світі. Тим часом у головної героїні повісті був цілком реальний прототип – Аліса Лідл, розповідаючи казки якої, Льюіс Керрол і написав свій найзнаменитіший твір. Аліса Лідл прожила довге і щасливе життя. У віці 28 років вона вийшла заміж за Реджельда Харвіхса, професійно гравця в крикет за Гемпшир, і народила йому трьох діточок. Спочатку казка називалася «Пригоди Аліси під землею», а її рукописний примірник, подарований Льюісом Керролом, був проданий нею за 15 400 фунтів одному із засновників фірми з виробництва грамплатівок Елдріджу Джонсону в 1926 році. Після смерті Джонсона книга була куплена консорціумом американських бібліофілів. Сьогодні рукопис зберігається в британській бібліотеці. Загалом книга дійсно заслуговує на увагу, так само, як і сама чудернацька історія про Алісу. До речі, в Києві сьогодні відбудеться виставка «Країна чудес Аліси». І наша Людмила Пастушок вже готова ділитися подробицями. Тож, Люда... Люда, вітаємо тебе. Розкажи нам, будь ласка, про цю виставку. Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Дійсно, сьогодні можна буде побачити маленьку кмітливу Алісу, також білого кролика і птаха Додо. Не лише цих персонажів можна буде сьогодні побачити. Для малят сьогодні підготують такі ж маленькі учасники, маленькі актори. У Київському палаці дітей та юнацтва сьогодні о 18 годині відбудеться така вистава. Власне, зараз поруч зі мною Наталія Петлицька. Пані Наталю, розкажіть про організацію. Як долучали таких маленьких діток і як їм було вживатися в ці ролі? Хочу сказати, що ця вистава, вона у нас відбудеться сьогодні другий раз. Можна сказати, що це прем'єра. Літературною основою вистави став твір Льюіса Керрола «Аліса в країні чудес». І дійсно, там зайнято більше 20 маленьких акторів віком від 10 до 16 років, які займаються у нашому народному художньому колективі театру «Інкунабуло». Власне, театральний колектив є ровесником Київського палацу дітей та юнацтва.
13-го, йому більше 80 років, але саме театр «Інкунабола» існує у нас з 2000 року. І на теперішній час його очолює випускниця Національного Київського університету. А хто театру може прийти? Мабуть, теж такі самі маленькі актори грають на сцені, а такі самі маленькі глядачі можуть прийти і подивитись. Звичайно, вистава, перш за все, розрахована на школярів молодшого та середнього шкільного віку. І надзвичайно цікаво буде побачити саме оцих всіх відомих персонажів цього твору, тому що юні актори намагаються втілити саме от своє емоційне сприйняття цього образу. І дуже цікаво вирішено пластичне втілення всіх ролей. Ага, дякуємо. А поки на сцені ще без акторів тривають приготування, натомість поки ще нікого немає, тільки ми з пані Наталією. Але вже зовсім скоро сюди прийдуть маленькі актори для того, щоб репетирувати ще раз і готувати для вас сьогодні таку неймовірну виставу, яка відбудеться сьогодні о 18:30, тож усіх запрошуємо. Дякуємо вам. Вільний. Ми всіх чекаємо. Дякуємо вам. Людмила Пастушок розказала нам про виставу «Країна чудес Аліси». Сьогодні у світі святкують День проліска. Свято було засновано в Англії в 1984 році. Взагалі, по всій планеті, в залежності від кліматичної зони, підсніжники цвітуть від січня до квітня. А оскільки у Великобританії їх цвітіння припадає на середину квітня, то і дане свято відзначається 19 квітня. За церковним календарем 19 квітня вшановують пам'ять святого преподобного святителя Євтихія. У народі це свято називали Тихим, оскільки погода у цей день найчастіше була такою спокійною. Коли видавався справді тихий день, то селяни примітили це до врожаю раннього хліба. Так, та чи справді сьогоднішня погода тиха, пропоную дізнатися вже зараз. Яку метеокартину пропонують нам синоптики? Відкриваємо нашу мапу. Отже, сьогодні на всій території України, окрім заходу, пануватиме похмура і дощова погода. У західних областях буде сонячно і тепло, тут опадів синоптики не обіцяють. Стовпчик термометру в день покаже 19 градусів тепла, а вночі впаде до 8 позначок вище нуля. На півночі хмарно з проясненнями, в окремих регіонах можливі дощі з грозами. Денна температура повітря підвищиться до 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 8 градусів. У східних регіонах синоптики також прогнозують прохолодну та дощову погоду. Денна температура повітря складе 12 градусів тепла, а нічна – 7 градусів із плюсом. Південним регіонам також дошкулятимуть рясні зливи. Денна температура повітря прогріється до 18 градусів, а вночі похолодніше – до 9 позначок вище нуля. У Криму сьогодні дощитиме. Вдень ртутний стовпчик зупиниться на позначці 19 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 9 градусів. У столиці сьогодні очікується похмура та вітряна погода. Продовж дня можливий дощ, тому радимо не забувати парасольки, вирушаючи з дому. Денна температура повітря підвищиться до 13 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 9 градусів. Ось таку маємо погоду на сьогодні, але пам'ятайте, головне не погода, головне, щоб у вашому домі та вашому житті взагалі панувала гармонія. $68.5 мільйонів. Саме стільки витратять на постановку п'єси про Гаррі Поттера на Бродвеї. Для порівняння, більшість немузичних п'єс на Бродвеї коштують від 3 до 5 мільйонів. Так у чому ж справа? Справа в тому, що Гаррі Поттер є одним з найпопулярніших в історії брендів. Як доказ, шанувальники уже викупили всі місця на показ в одному з найбільших театрів Бродвею – Лірика. За перший тиждень квітня було продано на суму понад $2 мільйони, що є найбільшою сумою, яку вони виручали за квитки на виставу протягом тижня. Відкриття і попередні перегляди вистави відбудуться вже 22 квітня. Ну а наразі ми підготували для вас добірку не менш вражаючих новин зі світу шоу-бізнесу. Тож,
Девід і Вікторія Бекхем вирішили пожити гостьовим шлюбом. За інформацією таблоїдів, Вікторії набридла жити у Лос-Анджелесі і вона хоче повернутися до Великобританії. Там, на її думку, буде менше стресів та буде зручніше керувати власним модельним бізнесом. Подейкують, навіть у заміському маєтку Бекхемів вже облаштовано окремі його та її крила. Будьте впевнені, 99,9% моїх професійних знімків – фотошоп, заявила нещодавно акторка Блейк Лавлі. За її словами, більшість фото, які бачать читачі в журналах, майже завжди відрізняються від реальності. Саме тому до них варто ставитися як до картинок і не порівнювати себе з героями цих знімків. Сміливо чи не так, до речі, знаєш, тому що насправді, ну дійсно, фотошоп… Рулить. Так, а тут от людина по-чесному зізналася. Ну, це насправді не найсміливіший вчинок, що може зробити людина, але все ж таки в сучасному світі це достойно поваги. Повір, для жінки особливо. Зараз в інтернеті дуже багато прихильників творчості, селфі-творчості жінок, зірок показують, як у них ззаді, позаду простір змінюється, знаєш, тому що фотошопом так виробили, що машини розтягуються чи ще що-небудь. Тож треба бути уважним. До речі, далі про наші новини про зірок. Дрю Берімор потрапила до лікарні зі струсом мозку. Справа у тому, що акторка не змогла виконати складний трюк під час зйомок, тому впала з висоти. Після цього випадку жінка пообіцяла не виконувати подібних трюків самостійно і довірити цю справу професіоналам. До речі, як ти ставишся? От актори мають виконувати всі трюки, наприклад, як Том Круз, я знаю, що він Джекі Чан. От, на прикладі Джекі Чана, мабуть, не треба виконувати всім акторам трюки. Звичайно, це гарний навик і вміння, але є дуже екстремальні речі, коли ось є спеціально навчені люди. Вони за це теж отримують гроші, вони теж актори. Да, навіщо відбирати хліб, так? Ну, треба робити те, що ти можеш робити. А ще одна цікава інформація про не менш зіркову постать. Співачка Селена Гомес вразила публіку ніжним образом. Відтак нещодавно артистка з'явилася на фотоколі нового мультфільму. Для цього вона обрала міні-сукню молочного відтінку, а легкий макіяж та трохи недбала зачіска додали образу більше ніжності. В мережі одразу посипалися схвальні коментарі шанувальників та модних критиків. На сьогодні це всі зіркові новини. Наша команда вже вирушила на пошук нових, про які ми вам обов'язково розкажемо згодом. Ну а поки продовжимо наш ефір. Вітаємо вас і знаємо, що ми зараз можемо привітатися з людиною, яка зателефонувала до нас, щоб відповісти на простеньку загадку. Алло? Алло, доброго дня. Доброго здоров'я. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Мене звуть Ліана. Ліана, дуже приємно. Пані вітаємо Ліана. Вас і у нас. Сьогодні ми розіграємо, як ви знаєте, нашу ляльку-мотанку, це символ, так. Це оберіг. І у нас для вас є простенька загадка, на яку ви можете дати відповідь. Так. Отже, пані Ліана, скажіть, будь ласка, хто показує кожному його обличчя, бо не має власного? Зеркало. І це правильна відповідь. Браво, ми вам аплодуємо. Але, пробачте, зайняті руки лялькою вашою вже, до речі. Так. Всі ми вас і привітаємо. Наші редактори вам розкажуть, як забрати її у нас із студії і віднести додому. Це оберіг, це дуже такий важливий символ, і він має бути в кожному українському домі. Так, дякуємо вам за дзвіночок. І взагалі ми хочемо вам сказати, що телефонуйте. Ми, як ви бачите, ставимо зовсім легесенькі загадочки, зовсім прості запитання, і ви можете отримувати у нас завжди якісні подарунки. Лишайтеся з нами, вже зовсім скоро ми розкажемо про італійця, який отримав багатомільйонний спадок у стародавній валюті. А гостем нашої студії буде фахівець з працевлаштування. Розкаже, як знайти хорошу роботу одразу після університету. Вітаємо вас! День у Мегаполісі триває. Дякуємо, що ви лишаєтесь разом з нашою програмою. Да, попереду у нас дуже багато цікавої інформації. І от одна із них. Італієць отримав багатомільйонний спадок у стародавній валюті. Сеньор Луїджі успадкував від свого дідуся 3 мільярди лір, це близько 1,5 мільйона євро. Проте не зможе витратити гроші, так як обмін на євро завершився 6 років тому.
Тому сеньор Луїджі залишиться без нічого, ні з чим? Ну, насправді ні. Його дідусь, 89-річний чоловік, залишив весь свій статок онукові. Дві квартири, гроші на двох рахунках і пакет акцій. Залишилася лише банківська комірка, відкривши яку, чоловік був неприємно здивований. В ній зберігалося безліч купюр номіналом від 200 і 500 тисяч італійських лір. Спадкоємець звернувся в банк Італії, але той відмовився міняти гроші. Ну, я так розумію, що він не здається. Так, звичайно, він не здається. Наразі Луїджі звернувся до юристів, щоб ті знайшли законні шляхи обходу обмеження. Він заявив, що віддасть гроші на благодійність, якщо зможе їх обміняти. Ну і каже про те, що забудкуватість самотнього і літньої людини не може коштувати 3 мільярди лір, зазначив спадкоємець. Цікаво, чим закінчиться ця історія. Ну, від таких курйозних світових новин переходимо до подій України і Києва, зокрема. 16 мільйонів гривень передбачено для онлайн-навчання столичних вчителів, адже саме від педагогів залежить успішне реформування освіти. Таким чином, місто активно мотивує освітян преміями та надбавками до 50% від окладу. Як зауважила заступник голови КМДА Ганна Старостенко, у столиці реалізується комплекс заходів для покращення якості освіти. Зокрема, нині підвищиться кваліфікація для вчителів, що братимуть перший клас у 2018 році. В Оболонському районі незабаром відкриється комунальний заклад дошкільної освіти – ясла-садок номер 593. Площа будівлі дозволить прийняти 225 малюків та створити 12 груп. Зазначимо, що столичні дитячі садочки працюють із значним навантаженням, що унеможливлює забезпечення необхідних санітарно-гігієнічних та педагогічних вимог до умов перебування дітей у закладах дошкільної освіти. Відтак, новий заклад сприятиме скороченню черги до дошкільних закладів. У Києві планують відкрити міський соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Гуртожиток розрахований для дітей від 15 до 23 років. Там надаватиметься психологічна допомога, інформаційні послуги, забезпечуватимуть допомогу в матеріальному супроводі, щоб повністю відбулася їх соціальна адаптація. Таким чином, діти, які закінчили професійні навчальні заклади або продовжують навчатися, можуть бути забезпечені тимчасовим житлом і проходити підготовку до самостійного життя, зауважила начальник служби в справах дітей та сім'ї Валерій Танцюра. Цієї суботи до Дня довкілля у столиці пройдуть сезонні толоки у парках, скверах, на прибудинкових територіях. Комунальники впорядковуватимуть газони, клумби, дитячі майданчики, висаджуватимуть нові дерева. Міська влада закликає всіх балансоутримувачів, незалежно від форми власності, навести лад на власних територіях та за бажанням долучитися до прибирання міста. До слова, 21 квітня у Києві пройде понад 60 сезонних толок. У столиці найближчими днями утримується надзвичайна п'ятирівнева пожежна небезпека. Рятувальники вкотре нагадують мешканцям столиці максимально обережно поводитися з вогнем, особливо у лісопаркових зонах. Не кидати в сугу траву недопалки та не розводити багаття в необлаштованих для цього місцях. У разі займання необхідно негайно викликати пожежників за номером 101. Уряд передбачив додаткових 500 мільйонів гривень на виробництво української кінопродукції. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман висловив задоволення тим, що в Україні вже створено десятки якісних фільмів і мультфільмів. Приємно відзначити, що українське кіно стає світовим трендом. Тож, за словами прем'єра, необхідно підсилювати можливості для розвитку вітчизняного кіновиробництва. А як мистецько перепочити сьогодні ввечері, пропонують дізнатися з нашої рубрики «Культурна столиця». Маленьких глядачів запрошують на виставу про маленьке мамонтеня, яке після довгих років вічної мерзлоти прокинулося серед криги і попрямувало шукати свою маму. Мамонтеня переконане, що мама обов'язково десь має бути, і він неодмінно з нею зустрінеться. Малюк рішуче вирушає на її пошуки з далекої півночі в Африку. Надзвичайна цілеспрямованість маленького героя викликає в оточуючих бажання йому допомогти. І неймовірне сталося. Мама знайшлася. Вистава почнеться о 17-й годині у Київському муніципальному академічному театрі «Ляльок» на Лівому березі. Ціна квитка – 60 гривень. У Київському муніципальному академічному театрі опери і балету для дітей та юнацтва відбудеться прем'єра балету «Історії у стилі танго». Як зауважив режисер Артем Шошин, танго – це ніби щира розмова самотніх сердець, це таємниця, яку танцюють двоє. Це балет про чотири доленосні історії, в кожній з яких самотні серця шукають близького собі співбесідника для мандрівки в життя.
Поринути у світ танго можна сьогодні о 19-й годині. Ціна квитка від 40 гривень. Молодий театр запрошує на виставу Іван Мазепа. Більше трьох століть це ім'я хвилює світ. Український полководець і гетьман. Ким він був для інших? Одні називали його лицарем, інші дякували за створення церков і університетів, а треті оспівували як людину, яка пішла проти царя. Але для однієї він був рідною людиною і палким коханцем. Мотря Кочубей знала його не тільки як видатну особистість, а як звичайну людину. Дізнатися більше про легендарну постать можна, завітавши на виставу «Мазепа». Початок о 19-й годині. Ціна квитка – 100 гривень. Хочете дізнатися щось цікаве, захоплююче і маловідоме про своє місто? Тоді екскурсія «Секретний Київ» саме для вас. Кожен день ми ходимо вулицями нашої столиці, не помічаючи нічого незвичайного. Але варто уважніше придивитися, і ви здивуєтеся, скільки раніше приховувалося від вашого погляду. Секретні фундаменти і невідомі під'їзди, таємні дворики і дивовижні храми, а також незвичайні і рідкісні мешканці центру міста – ворони, їжачки, коти. Вартість екскурсії «Секретний Київ» становить 100 гривень. Талант геніального актора і режисера Леся Курбаса радянська влада намагалася стерти з пам'яті людей. Популяризувати його постать було ризиковано. За це відлучали від театру, архівів, газетних сховищ, аспірантури, не допускали до захисту дисертації. Та все ж таки стримати потік охочих було важко. Олес Ганчар, будучи головою спілки письменників України, занотував у своєму щоденнику розмову в буфеті з Олександром Корнійчуком, письменником і драматургом. Корнійчук з фальшивою посмішкою. Послухай моєї поради, викинь Курбаса з виступу на 5-му з'їзді письменників України. А він, до слова, ставить на Соловках ваші п'єси. Корнійчук червоніє, з натугою жере бутерброд. І його театр Соловецький, кажуть, був одним із найкращих у Європі. Уперше чую, пробормотав тоді Корнійчук. Отак от. Про постать нашого легендарного співвітчизника розкаже детальніша програма «Київські історії», а поки дивимося анонс. 1916 року у Києві Лесь Курбас започаткував свій новий театр, який уже за рік отримав назву «Молодий театр». Лесь Курбас відмовився від традиційного театру і почав створювати театр авангарду. Театр європейський, новітній, не схожий на те, до чого звик глядач. Курбас один з перших вів театральні анкети, які роздавав своїм глядачам, які приходили на вистави. І ці анкети складалися з двох частин. У першій частині глядачі залишали дані про себе, а у другій частині залишали свої враження і давали відповідь про те, як їм сподобалась вистава, що їх вразило, і залишали свої відгуки. Потім увесь колектив опрацьовував це бачення глядачів, намагаючись зробити вистави ще досконалішими. Часи були важкі та неспокійні, тож Курбас вирішує повести свій театр у міста, які були багатшими у мирні часи – Біла Церква, Умань. Він саме це називає «мандри заради життя». Пізніше, повернувшись в Київ, митець створив легендарний театр «Березіль». Його вистави йшли з оваціями. 1926 року Курбас разом з театром переїхав до Харкова. Переважна більшість публіки і критиків, скажімо так, старої доби не були готові до нового такого тотального театру. Тобто це був звиклий до такого побутового театру. Да? Це були, ну, на чому ця публіка росла і критики. Це антрепризи, переважно російські. Тому вона просто була не готова до сприйняття такого театру, нової естетики, нових ідей. Тож у Харкові доля йому не посміхнулася. А якщо ви хочете дізнатися, яка вистава стала фатальною для режисера, де в Києві подавали 11 видів українського борщу та для чого на Софійській дзвіниці добудували 4-й поверх, про все це та набагато більше дивіться вже сьогодні о 20:30 у програмі «Прогулянки містом». У найближчих планах України є створення системи відстеження працевлаштування випускників вишів за прикладом сусідньої Польщі. А поки що студенти з острахом думають, як вони будуть шукати роботу після закінчення вузу. До можливих труднощів у цьому процесі призводять помилки, яких припускаються універсанти протягом навчання. Експерти переконують, варто діяти за правильною схемою. Як знайти омріяне місце роботи, розкаже HR-фахівець Тетяна Пашкіна. Вітаю вас. Вітаємо, пані Тетяно. Дякуємо, що знайшли час на розмови з нами у нашій студії, наших глядачів. Так все ж таки, чи користуються попитом молоді спеціалісти? Користуються.
Справа в тому, що наразі для студента є два шляхи для працевлаштування. І один з них, мені здається, більш прийнятний, він поступовий. Роботодавці дуже активно запрошують фахівців, юних фахівців без досвіду, студентів 3-4 курсу на стажування. І якщо студент став студентом не з власної волі, а з нестримного бажання його батьків, то йому, мабуть, би не завадило піти подивитися, як виглядає його професія насправді в реальному житті, в бізнесі. Бо іноді у самих студентів формується якесь таке химерне уявлення, як має виглядати та професія в ідеалі. Але насправді життя трошки інше. І буває ситуація, коли дитина приходить на 3-4 курс в реальну компанію, дивиться, як це відбувається, потім дякує тому роботодавцю, бо розуміє, що то не його. І добре, що він з бакалавра може перейти на магістра, на іншу роботу і вже знайти щось прийнятне для себе, аніж він би дійшов до магістра, знов прийшов і виявив, що воно не його. Тобто ви радите починати працювати уже під час навчання? Я не кажу зараз про виробничі практики, а про, власне, про роботу. Я би починала зі стажування. Це іноді такі короткотермінові, на неповний день працевлаштування, де студент може ознайомитися з професією більше, ніж щось наробити і заробити. Да? Хоча в нас є випадки, на сайті роботи є варіанти працевлаштування саме на стажування зі стипендію в 10-15 тисяч гривень. Мені здається, це непоганий підробіток для студента, нічого який собі хоче ознайомитися з професією. Звичайно. 100%. Тоді скажіть, будь ласка, в яких сферах все ж таки потребують спеціалістів без досвіду роботи? Знаєте, в нас склалася така халепа, що я знову влітку буду з Сумом спостерігати пік і шквал подавання на юристів, економістів, менеджерів і туристів. Але, на жаль, через 6 років, мені здається, знову будуть затребувані інженери, програмісти, бізнес-аналітики, діджитал-маркетологи, яких, на жаль, в десятці не завжди і буває. І в нас півтора року по кількості вакансій лідером була виробнича сфера. І це інженери-технологи, конструктори, дизайнери і так далі. Наразі Київ трошки підтяг IT-фахівців, бо IT-сфера в цьому році прогнозує зріст на 30%. І там потрібні люди, навіть джуніори, навіть студенти, які вміють швидко навчатися, опановувати нові технології. Ну і зарплатня, звісно, там не джуніорівська. А взагалі на ринку праці от зараз часто з'являються якісь нові професії чи ні? Чи все те ж саме з року в рік? Ну, цей, власне, IT-прогрес, от він дозволяє, щоб нові професії з'являлися? Чи? Звичайно, але це не нова професія. Це та сама, наприклад, професія програміста, але стек технологій і підходів, він новий. Себто колись програмували на бейсіку Паскалю на таких здоровенних ящиках, тепер це інший технологічний підхід і інші мови програмування, і усілякі технології, які дозволяють робити те саме швидше і якісніше. Те саме, наприклад, з професією листоноші. Да? Ми кажемо, ну, поштальйон, ну, це ж старе, да. Тепер у нас є піший кур'єр, і нікуди воно не ділося, тому що наші з вами подарунки і передачки треба комусь доносити, як ми не можемо дійти до відділення нової пошти чи інших бізнес-технологій. Тому іноді буває ситуація, коли старі професії, вони починають по-новому звучати в технологічному плані, але вони не зникають. Пані Тетяно, от проаналізувавши ринок праці, ми прийшли до такого висновку, що роботодавці зменшують зарплати десь на 25% для екс-студентів. Чи дійсно така тенденція існує? Ну, насправді ні. В нас, якщо казати про статистику, по вакансіях на сайті роботи.ua студенти були на першому місці по приросту заробітної платні в вакансіях. За 2017 рік заробітна платня для студентів зросла на 27%, а середня температура по ринку 18%, тобто на 9% вище. А якщо порівнювати з таким самим фахівцем, як і екс-студент, але з більшим досвідом роботи, чи буде молодий фахівець мати меншу зарплату? Ну, звісно, якщо фахівець без досвіду роботи, то роботодавцю потрібно вкладати сили, гроші і ресурси в навчання того самого спеціаліста, який досвіду не має. І в нього є ризик плинності, тому що якщо людина навіть не знає, який бізнес вона обрала і що воно буде, є велика вірогідність того, що на випробувальний термін він так поозирається і каже, щось я не туди втрапив. Людина, якщо вже рік-два попрацювала, вона вже знає, по-перше, прийоми, навички, вона більш ефективна, по-друге, менше вірогідність того, що на випробувальний термін він піде, тому що мені сподобалося. Ну так, загалом, якщо казати. З дипломом якого вузу знайти найлегшу роботу? Знаєте, я ніколи не вважала, що диплом є панацеєю,
Хоча зі власного досвіду 20-річної давнини, коли я мала красний диплом політеху, то я так отримала роботу, бо мій перший роботодавець сказав, що дурням червоні дипломи не видають. Це мені допомогло. Але наразі це якийсь такий маленький плюсик в карму. Тому що якщо ви йдете на того самого програміста, на того самого інженера, роботодавці намагаються вас тестувати на фінансиста, на економіста, на менеджера ВЕД. Загалом у прийнятного роботодавця існують тести, які допомагають виявити, чому саме ви навчилися і на якому рівні ви це знаєте. Тому що всі ми знаємо, що червоні дипломи бувають різні, і оцінки бувають різні, і люди теж бувають різні. І через це роботодавцю важливо знати. Бо в нас є студенти, да, які чудово все знав, закрив двері, отримав диплом, забув геть усе, да, прийшов на наступний день на співбесіду, да, а застосувати її не вміє. І в нас дитина може в інституті навчатися 3 роки автокаду, а розкроїти лист фанери на 2 столи і ще 3 стільці – шок. Загалом зараз практикується, да, коли роботодавець все ж таки хоче побачити, на що здатна людина, так? А диплом, власне, вже навіть не запитують, чи все ж таки має значення? Ну, диплом в нас завжди був таким собі мастхевом, тому що, я завжди кажу, для роботодавця це маркер ще й особистісний. Тому що якщо людина 6 років навчалася, вона здатна досягти мети. Себто їй можна поставити якусь довгострокову мету, і в неї вже й успішний досвід і досягання. По-друге, якщо людина закінчила інститут, то вона стикалася не тільки з тими предметами, які їй цікаві, але й з тими, які хочеш, не хочеш, мусиш. І в роботодавця завжди є повний пул робіт, які є хороші і цікаві, а є якісь звіти, папірці і таке інше. І якщо дитина і там, і сям вже встигала, і вона з цим попрацювала, то їй не буде перешкодою, що от я хочу програмувати, а писати звіти для замовника – це таке фу-фу-фу, я цього робити не буду. Да? Дитина, яка навчалася, в неї, ну, за замовчуванням є отакі навички особистісні. Роботодавець вважає, що якщо дитина посеред навчання нічого не кинула, то є сподівання, що посеред проєкту він не образиться на життя і не піде, лишивши все, як воно є отако. До речі, а на що мають розраховувати молоді спеціалісти? Бо дійсно, коли ми навчаємося, ми розуміємо цю професію трішечки по-іншому, а особливо, коли це молодий спеціаліст, то інколи буває так, що окрім папірців більше нічого не довіряють. На що взагалі розраховувати от молодому спеціалісту? Ну, залежить від сфери, в якій він намагається працювати, і від роботодавця. Тому що іноді буває ситуація, коли і робота креативна, але в організації чітко прописані бізнес-процеси, і є досить чіткий обсяг функціоналу, який ця молода людина на позиції стажера може опанувати. Потім їй потрібно навчатися перейти на стадію фахівця. Іноді через це молоді люди вибирають якісь стартапи, невеличкі фірми, там, де є можливість всюди подивитися, всюди щось спробувати, зрозуміти, можливо, не це цікаво, а це цікаво. І іноді буває ситуація, що якщо дуже відповідальний проєкт, а людина молода не зарекомендувала себе протягом там, перших 2 тижнів, то, і, звісно, якісь такі цікаві завдання й не будуть довіряти. Тому що якщо вона не виконала елементарне, бо їй це було скучно, то на цікаве вже й роботодавець не згодний, тому що якщо завалена банальна елементарна задача, то щось складне пропонувати, щоб і воно було завалене, йому якось не до снаги, ну, і його можна зрозуміти. Це так. А на що варто акцентувати увагу під час співбесіди? Загалом, як себе поводити молодому спеціалісту на співбесіді? Знаєте, в нас в молодих фахівців є така велика проблема, я її називаю рожеві окуляри. Це стосується і власних знань і навичок, і власних фінансових побажань. Іноді молода людина вважає, що якщо вона 3 роки вчилася автокаду, то вона його знає і може його застосувати. А це 2 різні, да? Вчив, навчився, вміє застосувати. Іноді роботодавці намагаються продати знання як навички. Цього не буває, да? Тому кожному студенту потрібно розуміти, що з його знань можна продати на ринку, скільки воно коштує, на якому рівні воно в нього є. Якщо він десь там вивчав бухгалтерський облік, а роботодавець питається, чим відрізняється дебет від кредиту, а в дитини паніка, це він що таке сказав, да, то зрозуміло, що 15 тисяч, які ця дитина захотіла, вона навряд чи отримає. І в нас буває інша ситуація, коли роботодавець питає молоду людину, скільки грошей ви хотіли б заробляти. І люди наша часто молода людина собі починає гадати, так,
Ну, 5 тисяч на квартиру, 5 тисяч на погуляти, 5 тисяч на відкласти, ну, хороша компанія, ще дві накинута. І каже, 17 тисяч, і в роботодавця такий холодний піт, о Боже, завіщо, да? Бо роботодавець собі бюджетує ту користь, яку він має з того молодого фахівця. Ну, іноді це благодійність, тому що якщо в людини геть немає досвіду, то перші 3 місяці, півроку – це відволікання досвіду освічених своїх колег на те, щоб ви навчали, розгрібали, це навчання, це бюджети HR, це якісь речі, які поки що мінусують прибуток компанії. Не всі молоді це розуміють. Іноді вони ображаються, що я хотів лише 10 тисяч, а вони сказали 6. Ну, якщо і 6, це така благодійна допомога, аби дитина не вмерла з голодухи, бо поки що вона нічого не вміє. Так краще одразу питати роботодавця, на що вони здатні, чи як? Ну, звісно, так. Якщо ви читаєте вакансію і там написано, потрібно вміння те-то робити, для себе треба чітко формулювати, що там за 10-бальною школою, оце я вмію на 7, вмію, не знаю, можу виконати. От зараз я кажу, я знаю автокад. Мене роботодавець садить за комп'ютер з автокадом, каже, чудово, починай розкроювати стіл. І ви такі, да? А лабораторка була 3 роки назад, і я нічого вже не пам'ятаю, да, де тут що клякнуть. Ну і роботодавець вже розуміє, наскільки ви досвідчений фахівець. Себто, якщо ви щось добре практично знаєте, це одне. Це коштує якісь гроші, да, або не коштує. Якщо ви знаєте якусь мову суахілі, намагаєтеся я не знаю, працевлаштуватися бухгалтером, то це не дуже корисно. Да? Розкажіть, будь ласка, якщо людина ось закінчила університет, випускник, хоче працювати за фахом, не вдається йому поки що. Що треба робити? Сісти, скласти руки, чи варто йти шукати роботу не за фахом, але все ж така, яка допоможе підняти на якийсь рівень свою фінансову забезпеченість? По-разному виходить. Мені більш до вподоби другий шлях, тому що я знаю реальні практичні ситуації, коли, наприклад, є велика мережа магазинів. І вони приймають на роботу студентів, там, 3-й, 5-й, 7-й курс. І буває ситуація, що, наприклад, це майбутній юрист або маркетолог. Починає він з продавця-консультанта, продає там якісь речі, дуже задоволений роботою, себто тим, що він поєднує навчання з роботою, гроші має неподалеку від власного житла, він має той магазин, немає клопоту з доїздом. Через 1,5-2 роки, коли він починає вже йти на фінішну пряму до диплому, в центральному офісі компанії, в департаменті маркетингу або в юридичному відкривається вакансія. І більшість таких роботодавців, вони відкривають спочатку внутрішній конкурс по вакансії. Себто дивляться, хто з колег міг би цим зайнятися. І бачать, о, в цьому магазині є хороший мальчик Віталік, якого є підходящий досвід. Його питаються, чи ти здатен будеш? Він каже, алілуя, це добре, я готовий. І навіть іноді це буває робота на більш прийнятні гроші, аніж ті вакансії, які виходять на відкритий ринок. І, до речі, ця вакансія ніколи не попаде на відкритий ринок. Він не знайде її ні на сайті самої компанії, ні на сайті з пошуку роботи, тому що її закрили внутрішнім резервом. І якщо вам вдасться доказати, що ви є той самий внутрішній кадровий резерв, тоді нема проблеми. Іноді буває ситуація, коли в HR-департаменті знають, що в них є потенціальні такі маркетологи, там, тестувальники і всяке таке інше, і вони навіть прописують такі кар'єрні щаблі. От зараз ти півроку продавець, через півроку ти можеш бути старший продавець, і ти маєш опанувати такі-такі навички, наприклад, якісної викладки, якщо ти хочеш піти в департамент маркетингу, бо потім ти з цим стикатимешся, ти будеш приїжджати до нас і розповідати, як ті штані правильно по феншуй викласти, щоб їх купили краще. І через це дитина вже ця розкладає штані не так, як воно потрібно, а розуміючи, що воно як має бути. Яка, знаєте, більш осознана праця. І це ж теж має бути. Скажіть, будь ласка, ще про вагомість компанії. Деякі рекомендують не йти в компанії якісь такі середньостатистичні, знаєте, ну, з низькою заробітною платою і взагалі не дуже... З поганою репутацією. А одразу чекати, ну, і взагалі намагатися потрапити в якісь такі, ну, серйозні компанії. А хтось каже про те, що ні, починайте зі звичайного і будьте там. Краще піти кудись і бути там кимось одразу значним фахівцем, так, ні, чи піти в якусь престижну компанію і бути там, ну, зовсім таким, знаєте, допоміжним засобом. Знаєте, я іноді заздрю нашим студентам через те, що от я бачу там програми стажування, я бачу великі іноземні банки, компанії FMCG, консалтингові компанії. Себто студент 3-4 курсу може навчитися системному бізнесу і прилаштувати свою освіту до реалій великої, хорошої системної компанії. Звісно, якщо цього не сталося, бо студент не знає англійської мови, або йому не цікаві такі жорсткі усталені бізнес-правила, він йде в невеличку компанію, де всі всіх знають, і навчається в більш вільному корпоративному
корпоративному середовищі. Тому комусь до вподоби прийти, зайняти своє місце і чітко розуміти, чим ти займаєшся з понеділка по п'ятницю з 9 по 6, а комусь більше до вподоби прийти в понеділок і зрозуміти, що в тебе новий проєкт, і ти навіть не знаєш, чим закінчиться ця п'ятниця. Да? Хто на що вчився? Ви розкажіть, будь ласка, нам детальніше про оцю власне систему, яка має запрацювати скоро в Україні, про відстеження, про залаштування випускників. Яку роль вона може зіграти в позитивному плані або в негативному, як оце роблять в Європі, наприклад, для нас? Знаєте, в нас вже була така система, і я сама колись брала якусь таку довідку паперову, аби доказати моєму інституту, що я дійсно якась працевлаштована і маю такі якісь навички вже прийнятні для роботодавця. З нашими любощами до хитрощів, да, завжди буде якась компанія рога і копита, яка видасть тому студенту довідку про працевлаштування, навіть якщо він не знає, де воно знаходиться. Мені здається більш вагомим дійсне працевлаштування і, можливо, якась пільгова система для роботодавців, які приймали на роботу молодих фахівців. Себто, якщо ви приймаєте на роботу студента, це перше місце роботи, то дійсно ви отримуєте якусь частину податків назад або грамоту якусь, щось позитивне, і всі про це знають. А оце поставити галочку, ну це зачекінеться в Фейсбуці. Мені здається, це не дуже ефективно. Дякуємо. Дякуємо вам за таку цікаву, як завжди, розповідь про те, як знайти роботу після закінчення вишу, розказала експерт з працевлаштування Тетяна Пашкіна. Ну, а ми будемо рухатися далі. На черзі маємо у цій порі передавати слово Олександрі Роздорожній, яка вже підготувала для вас випуск новин. Моє вітання, 14-та на годиннику в ефірі столичні телевізійні новини про все найважливіше просто зараз. Верховна Рада підтримала звернення президента до Вселенського Патріарха щодо надання автокефалії Православній Церкві України. Постанову підтримали 268 народних депутатів. Більше про важливі заяви та голосування далі у сюжеті. Голосування за звернення до Вселенського Патріарха без перебільшення було історичним. Виступ президента, депутати і журналісти слухали, затамувавши подих. Навіть сонце вийшло, як зазначив Петро Порошенко, це добрий знак. Томос стане не лише торжеством православ'я, але й актом глибокої відновлення, глибокої історичної справедливості. Саме із Царгорода пролилося на нашу благословенну землю світло християнської вери. І вже потім ми поділилися з тим заліссям, де давні київські князі дуже необачно заснували Москву. Президент наголосив, що він не один рік працював над вирішенням питання об'єднання Української церкви. Не один раз зустрічався з патріархом Варфоломієм і членами синоду. І під час останньої зустрічі зрозумів, що Українська православна церква зможе отримати Томос. Всі політичні сили, окрім опозиційного блоку, раду підтримали главу держави. Існують і будуть існувати різні церкви, і кожна людина має право обирати свою церкву. В той же час, як держава, ми маємо право мати єдину церкву. Після голосування президент привітав парламент із прийняттям важливого рішення і зазначив, що вже сьогодні телефоном поспілкується із Вселенським патріархом Варфоломієм І та передасть позицію України. Наталя Білогурова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». А під стінами Верховної Ради сьогодні зібралися прихильники надання автокефалії Українській Православній Церкві. Вони не тільки підтримували ініціативу президента України, а й закликали людей до толерантності, аби російська агентура не використала цю ініціативу для ведення інформаційної війни, створюючи релігійний розбрат в Україні. Все, що ми робимо, повинно робити толерантним і за законом, не поза законом, а тільки за законом. І тільки мирним шляхом всі політичні питання треба вирішувати. Тому що на агресію взагалі виникає інша агресія. Я думаю, що все буде добре, все буде нормально і буде створена єдина церква в нашій країні. Юридичне визнання, пільги та безкоштовне навчання для дітей. На площі Конституції активісти закликали народних депутатів ухвалити законопроект щодо визнання добровольців учасниками бойових дій і надати їм заслужені привілеї. Громадські діячі наголосили, добровольці були першими, хто пішов на фронт на початку російської агресії, тож заслуговують бути на рівні з іншими оборонцями українського суверенітету.
Сьогодні президент нагороджує найвищими державними відзнаками добровольців, які є без статусу, тобто юридичний колапс. Пройде багато років, і мати навіть не доведе, що її син загинув на війні, тому що немає жодного відповідного юридичного документа. Надіємося, що Верховна Рада нас почує. Якщо ні, ми будемо продовжувати акції і добиватися визнання в першу чергу заради тих, хто загинув і кого вже сьогодні з нами немає. Які запитання розглядають народні обранці після перерви, можемо дізнатися просто зараз. У парламенті працює наша знімальна група. Наталка Білогурова розповість нам, що саме зараз відбувається у засіданні. Наразі ми можемо побачити стрім із зали пленарної. Наталко, прошу, прокоментуй, що зараз відбувається. Якраз Андрій Парубій наразі закриває засідання, і депутати розходяться на перерву. Вони не встигли розглянути законопроект про основні принципи та вимоги до органічного виробництва, хоча розглянули досить багато питань і правок цього законопроекту. Це вкрай важливий законопроект, адже сьогодні виробники органічних продуктів вказують невідповідний склад продукції. Люди думають, що купують натуральне, а насправді там може бути все, що завгодно. І виробники, їх ніхто не контролює, не перевіряє, ніяких штрафних санкцій немає. Запропонований законопроект веде штрафи і перевірки. Наразі депутати розходяться, обговорюють якісь свої питання. Після перерви вони повернуться до розгляду цього законопроекту і будемо сподіватися, проголосують за нього. Студія. Дякую, Анталко. Наталія Білогурова продовжує стежити за засіданням Верховної Ради. Як бачимо, зараз депутати збираються на перерву. На Донбасі ситуація залишається складною. Двоє українських бійців отримали поранення внаслідок обстрілів. Минулої доби російсько-окупаційні війська півсотні разів гатили по позиціях сил АТО. На Донецькому напрямку із заборонених мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики вели вогонь неподалік Шахтебуцівка, Невельського та Новотроїцького. Також із гранатометів окупанти били поблизу Талаківки, Гнутового та Авдіївки, а з БМП обстріляли наші укріплення під Богданівкою. На Луганському напрямку бойовики відкривали вогонь з 82-мм мінометів по українських укріпленнях поблизу Новоолександрівки та Попасної. З гранатометів обстріляні оборонці Луганського та Світлодарська. З великокаліберних кулеметів наші позиції під Новолуганським, а снайперської зброї поблизу Майорська та Новгородського. Київрада підтримала за основу проект рішення про створення музею на Поштовій площі, де на місці зведення підземного ТРЦ знайшли цінні артефакти часів Київської Русі. Проект рішення передбачає припинення інвестиційного договору із забудовником, проведення якісних археологічних досліджень та створення сучасного музею археології. Також сьогодні Київрада має розглянути питання щодо «Київенерго» і компенсації для транспортників. Зокрема, комунальні підприємства «Київпастранс» і «Київський метрополітен» планують визнати перевізниками акредитованих осіб та вболівальників під час проведення фінальних матчів Ліги чемпіонів та частково компенсувати витрати на безкоштовне перевезення фанів. Сьогодні у столиці презентували систему відеонагляду у муніципальному транспорті. Як вона працює та на яких маршрутах з'явиться, передусім розпитаємо у нашого Юрія Орловського докладніше. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Юра, вітаю, що тобі вдалося з'ясувати? Так, вітаю. Мені вдалося дізнатися, як, власне, будуть влаштовані ці камери. Доволі таки цікавий, перспективний проєкт. Їх поки що 4. Вони контролюють те, що відбувається в салоні, тобто пасажиропотік. Також тут є така цікава камера Fish Eye, риб'яче око, в якої кут огляду 180 градусів. Тобто вона бачить практично все, що відбувається в салоні. Також на вітровому склі тролейбуса є відеореєстратор. Його мета фіксувати також неправильне паркування, а також порушення правил дорожнього руху. Тобто в майбутньому, якщо зараз в тестовому режимі працює такий тролейбус, в майбутньому, якщо такими стануть всі тролейбуси, то вони не тільки будуть пасажиропотік контролювати, а й допомагати в тому, щоб оптимізувати рух на дорогах, щоб він був більш правильний. Можливо, десь 2-3 тижні буде цей тестовий режим тривати на цьому 18-му тролейбусі, і якщо буде вдалим цей період, то можуть стати такими всі тролейбуси Києва. Студія. Юра, дякую. Юрій Орловський про впровадження нової системи у муніципальному транспорті.
Сьогодні через пориви вітру із даху торгового центру «Смарт Плаза» на проспекті Перемоги, 26, вітром зірвало лист металу. Він впав на жінку, яка проходила повз. Наші журналісти розбираються у ситуації. Докладніше про це не пропустіть у нашому випуску о 15-й годині. На час Ліги чемпіонів у столиці частково перекриють центр міста. Зокрема, цієї суботи, 21 квітня, під час передачі кубків Ліги чемпіонів УЄФА закриють для проїзду Хрещатик від вулиці архітектора Городецького до вулиці Богдана Хмельницького. Також рух на цій ділянці обмежать з 1 травня до кінця місяця. Там монтуватимуть містечко для проведення параду чемпіонів. Також зазначу, що з 26 травня, в день проведення фіналу Ліги чемпіонів на НСК «Олімпійський», Хрещатик буде перекритий повністю від вулиці Городецького до Бесарабської площі. Такі новини станом на цю годину. Більше про важливе не пропустіть вже о 15. Далі про актуальні та не менш важливі теми говоритиме з вами мої колеги. Сергій та Марина, вам слово. Вітаємо. Дякую, тебе ще раз. Саша. Дякуємо, Олександро. У нас весна, ранні продукти. Ми хочемо всі овочі, фруктів. Хочемо. Боїшся нітратів? Кажи. Чесно кажучи, навіть про це не задумувалася. Ось так. Я не сумлінник. Але огірчики і помідорчики вже їсти? Чебоки не дуже. Ну, ти правильно. Але робиш. Дуже вже хочеться робити якісь овочеві салати, бо за зиму, звісно, скучили за ними. Знаєш, до нашої студії вже зовсім скоро завітає фахівець, яка розкаже нам все ж таки, чи можна їсти ці вже ранню городину. Так, і що робити, аби берегтися. Де варто купувати, до речі, де менше нітратів, цікаво. Так, ну ми тоді розкажемо тобі вже. Обов'язково, буде дуже цікаво, а свіжу добірку новин не пропустіть вже о 15, і моя колега Лілія Голея розкаже більше. Так, ми тобі бажаємо гарного дня. Назаєм. Будемо чекати. Ну, ми будемо продовжувати і говорити про цікаві речі. Як писав Антуан де Сент-Екзюпері у своїй касі притчі «Маленький принц», ти назавжди у відповіді за тих, кого приручив. І він мав рацію, тому що безпритульні тварини не з'являються на наших вулицях просто так. Люди, що опікуються долею тварин, допомагають місту у вирішенні проблем безпритульності, зменшенні популяції методом стерилізації, швидкого реагування на випадки жорстокого поводження та травмування тварин на дорогах. І тепер опікуном безпритульних тварин може стати кожен. А міська влада буде підтримувати добрі справи цих людей. Усі подробиці розповість нам наша журналістка Людмила Пастушок. Вітаємо тебе, Люда. Де ти зараз знаходишся і як же відтепер зміниться життя опікунів безпритульних тварин? Вітаю, колеги, вітаю глядачі. Дійсно, опікунами для безпритульних тварин може стати кожен. Такою можливістю у Києві вже скористалися понад 348 людей. І, власне, для того, щоб стати опікуном, необхідно звернутися до Київської міської лікарні ветеринарної медицини. Саме там надати дві фотографії свої, також копії ідентифікаційного коду та свого паспорта. І тоді ви отримаєте ось таке посвідчення, вже таким посвідченням володіє наш спікер, який зараз переді мною, це пані Христина. Пані Христино, розкажіть, якого пухнастика вам вдалося віднайти, так і як називається? Так, це моя собачка Аза. Я її знайшла, звісно ж, на вулиці. І після того, як я врятувала її життя, почалася моя активна волонтерська діяльність, і я вирішила стати опікуном безпритульних тварин. А так, розкажіть про це посвідчення, яке є у вас. Покажіть його, так, де ви, як його вдалося вам зробити, і наскільки швидкий процес? Так, це посвідчення робиться достатньо швидко. Головне принести документи, які ви зазначили. І це посвідчення дає можливість людині стати опікуном безпритульних тварин. Тобто надається можливість безкоштовної стерилізації тварини і з подальшою перетримкою у ветлікарні. Тобто ви собачку привозите до лікарні, її там безкоштовно стерилізують, її там тиждень тримають у лікарні, і потім ви її забираєте і знову ж випускаєте назад на вулицю вже з біркою, з кліпсою. Вона вже чіпована і вакцинована. І, звичайно, потім, якщо, там, приміром, не хочете випускати на вулицю, можна вже стати володарем чотирилапого друга. Так, найчастіше волонтери, якщо їм вдається, вони завдяки соцмережам прилаштовують тварин, а якщо не вдається, на жаль, вони вимушені їх повертати назад на вулицю. А ще які обов'язки, так би мовити, є у таких опікунів, тому що вже потрібно і стежити за долею свого песика? Так, звісно, волонтери всі, якщо тваринку випускають назад, то вони слідкують за її подальшою долею.
школою, ніколи не випускають в якихось небезпечних місцях. Взагалі по локаціях є певні місця, де волонтери знають своїх опікунських собак, і їх можна виокремити за спеціальними бірками, які надаються собакам на вуха. Так, ще раз коротенько перерахуйте нам привілегії, так би мовити, якими користуються опікуни, так що можна робити, якщо побачили ось на дорозі безпритульного песика. Опікунам дається можливість безкоштовної стерилізації, безкоштовної перетримки у ветлікарні, а також в деяких навіть ветлікарнях можуть надаватися знижки на послуги. Така в мене інформація наразі, колеги, тож вам слово. Дякуємо тобі, Людо. Людмила Пастушок була з нами на прямому зв'язку, розповідала про опікунську програму для безпритульних тварин, яка запрацювала у Києві. У дитячому віденському балу, який пройде у київській мерії 22 квітня, візьмуть участь діти спортсменів, політиків та представників шоу-бізнесу. Співачка Камаля розповіла, що її доньки Арабела і Мірабела захотіли танцювати, коли побачили зіркову маму в танцювальному проєкті восени минулого року. Хоча двійнятам ще немає 5 років, вони посилено готуються до балу. А ось і донька телеведучої Ольги Фрейму, 12-річна Злата, вже абсолютно самостійна. Вона каже про те, що захотіла взяти участь у віденському балу самостійно. Дівчинка зізналася, що захоплюється такими напрямками, як хіп-хоп, панк, але спробувала себе у бальних танцях, і їй теж це цікаво. Більше про учасників та й загалом про дитячий віденський бал пропоную дізнатися з нашого наступного сюжету. Напередодні фіналу Ліги чемпіонів в столиці відбудеться щорічний благодійний віденський бал, присвячений спортивним досягненням українців. Особливий формат віденських балів характерний для багатьох країн. Однак лише у нас вже вдруге проведуть дитячу версію балу. Тут усе по-справжньому, за всіма канонами і традиціями дорослих балів. Маленькі дебютанти активно тренуються, адже до великого дійства залишилися лічені дні. Організатори анонсують чимало сюрпризів для глядачів. Зараз у нас іде відкрита репетиція дебютантів. Річ приймають участь дуже багато дітей, які будуть відкривати і танцем полонез, і вальс, і подеграс, і віденська кадриль. Дуже цікава програма буде. Звичайно, будуть і сюрпризи. Ці сюрпризи будуть також пов'язані з спортивною темою та з футболом. Як же навчити таку кількість дітей різного віку рухатися в такт, не гірше за дорослих дебютантів? Хореографи зізнаються, не все давалося легко. Самое сложное в этом всем – это создать дисциплину на самих занятиях. Ну, как бы вы понимаете, что такое количество детей, вот, и еще раз, градация очень сильная возрастная, поэтому да, правда, честно признаюсь, сложно. Я думаю, что будет, конечно, хорошо. Ну, в итоге все будет круто. А юні учасники не можуть дочекатися заповітного дня, коли нарешті покажуть глядачам все, чого навчилися. Благодійний бал дарує дебютантам нових друзів, багато емоцій та можливість зробити добру справу. Це дуже круто, коли ти танцюєш не сам і допомагаєш іншим людям, які не такі, як ти. Ожидаємо дуже багато крутих емоцій і запам'ятати це на всю життя. Да, это действительно, мне кажется, что это важно, потому что я, для меня будет что-то новое, впервые я буду выходить на сцену именно в таком стиле. Мне очень нравится, и даже люди, которые не занимаются профессионально танцами, они не танцуют бально-спортивные танцы, народные, хип-хоп и так далее, могут попробовать и при этом получить невероятные эмоции. Не менше за дебютантів хвилюються їхні батьки. Під час відкритої репетиції вони з трепетом спостерігають, як малеча робить свої перші хореографічні кроки. Конечно, переполняет, знаете, такие эмоции, положительная гордость. Вот, любуешься ими, радуешься каждому маленькому успеху. Мне очень интересно увидеть своих девчонок, как вообще все будет, как они станцуют. Потому что они дебютантки в этом году и, по-моему, самые младшие, самые маленькие из всех детей. Сколько тебе лет, скажи? 4. Ты самая младшая участница? Да. Всі кошти, зібрані під час благодійного аукціону, будуть направлені для програм соціальної підтримки дітей з інвалідністю. В міському центрі реабілітації також іде репетиція віденського балу. Другий рік поспіль діти з особливими потребами беруть в ньому участь. Хореограф Олена Балджи задоволена результатами. Каже, під час репетиції діти стали більш впевненими в собі. Другий рік підряд ми займаємося з дітками реабілітаційного центру. Це різні дітки з різними можливостями,
но они все очень добрые, красивые, конечно же, талантливые. Сначала я очень переживала, и мне казалось, что мне нужно какой-то особый подход искать, что-то придумывать. Но на самом деле дети все чувствуют, они понимают, и если ты действительно с любовью, заботой к ним относишься и не жалеешь, я их не жалею, я всегда с ними так, давай спинку подровняй, ручки раскрой. Они все это понимают, чувствуют и очень стараются. Дитячий віденський бал відбудеться 22 квітня, наступного дня після дорослого. Тож вже в цю неділю ви зможете насолодитися поєднанням танцю та спорту у виконанні найменших учасників. Продовольчі ринки рясніють ранньою овочевою продукцією. Проте, окрім користі, ранні капуста, редька, огірки та інша градина можуть приховати в собі небезпеку для здоров'я. Обережно! Нітрати в ранніх овочах. Як уберегтися від них, сьогодні розповість завідувач науково-дослідного відділу моніторингу ґрунтів та агроресурсів Української лабораторії якості і безпеки продукції аграрного промислового комплексу Оксана Самкова. Вітаємо вас. Вітаємо. Дякуємо, що знайшли час до нас завітати на розмову. Ну і почнемо з питань. Так, пані Тетяна, Оксана, вибачте, скажіть, будь ласка, тож чому в ранній городині найбільше вміст нітратів? Тому що ранню городину отримують, як правило, в умовах захищеного ґрунту, тобто в тепличних умовах, парниках. І за відсутності достатньої кількості сонця, вологи, рослини акумулюють дуже багато азоту у формі нітратної форми. Без азоту виростити врожай будь-якої рослини, в тому числі овочів, просто неможливо. І якраз саме критичним періодом по відношенню до накопичення нітратного азоту є ранньовесняний, пізньозимовий період. А в інші періоди фермери не додають ці речовини? А в інші періоди, звичайно, фермери додають також ці речовини. Нітрати надходять до овочів із добривами азотовмісткими. Але там відбувається процес природної регуляції накопичення цих нітратів. Вони, рослини, ростуть в польових умовах, де нітрати вимиваються в ґрунт, далі в підґрунтові води, з рослини елімінують або випаровуються в атмосферне повітря. І там накопичується менше нітратів. Якщо говорити все ж таки, продовжувати про ранню городину, який продукт набирає найбільше в себе нітратів? Якщо говоримо про ранні овочеві, то на першому місці по накопиченню нітратів належить перше місце – це зеленим овочам. Тобто зелень, салати листкові, салати айсберги, шпинат. Ось це є група овочевої продукції, які є рекордсменами по накопиченню нітратів. Менше нітратів накопичують далі огірки, капуста цвітна, капуста білоголова і найменше нітратів порівняно до цих двох груп містять помідори, те, що зараз є у нас на ринку, і інша овочева продукція. Перець також, більш-менш, так? Перець. Ага. Скажіть, будь ласка, а як перевіряється взагалі продукція на вміст нітратів, перш ніж потрапити на прилавки базару, наприклад, чи магазинів? Згідно чинного законодавства, кожна партія овочевої продукції повинна проходити контроль на вміст нітратів. Вміст нітратів нормується нормативними документами, зокрема наказом Міністерства охорони здоров'я номер 368, який вступив в силу у 2016 році, і в якому для кожної групи овочів прописані допустимі норми. Допустимі норми для овочів, які вирощені в умовах відкритого ґрунту, в умовах захищеного ґрунту. По законодавству кожна партія продукції має перевірятися в лабораторних умовах, в акредитованих лабораторіях, і за результатами досліджень формуються сертифікати якості або сертифікати відповідності нормативним документам. А наскільки це такий перевищений вміст нітратів небезпечний для людського здоров'я? Так, щоб відразу стало вам зле. Така допустима сумарна доза критичного рівня нітратів – це 50 міліграм нітратного азоту на людину середньою вагою 70 кілограм. Але для кожної групи овочевої продукції встановлені свої максимально допустимі рівні. Наприклад, найбільше нітратів накопичує рукола. Там порівняний вміст її допустимий 6 тисяч міліграм на кілограм
сирої ваги. Наприклад, огірки накопичують дещо допустимий рівень накопичення нітратного азоту складає 300 мг на кілограм, помідори – 150 мг на кілограм. Наприклад, зелені овочі, такі як салати, там, петрушка, кріп, листкові різні салати, 2000-2500 мг на кілограм, в залежності від умов, яких вони вирощені. А скажіть, будь ласка, а як на базарі можна перевірити, чи можна взагалі просити якусь документацію від продавців? Це перше. І по-друге, оці зараз нітратометри, чи як вони там правильно називаються, так. Вони працюють, їх можна купувати і вже самостійно перевіряти продукцію. Значить, щодо супровідної документації, яка посвідчує якість овочевої продукції, безумовно, кожен споживач, він просто зобов'язаний для гарантування забезпечення свого здоров'я вимагати і просити в продавця сертифікат якості. Без сертифікату якості жодна партія овочевої продукції не може бути поміщена на ринку і дозволена до вільного продажу. А які основні пункти потрібно звернути увагу на те, що це, по-перше, дійсний сертифікат якості, і на що там потрібно звертати увагу? Значить, в сертифікаті якості вказано найменування продукції, її походження, місце, звідки вона вирощена. Має бути валідна дата, тобто не сертифікат якості не 10-денного терміну, тому що за 10 днів при зберіганні може змінитися ситуація. Ну і сертифікат з реквізитами офіційної акредитованої лабораторії, уповноваженої на державний контроль за безпечністю харчових продуктів. А щодо нітратометрів? А щодо нітратометра, звичайно, можна застосувати оцей експрес-підхід до вимірювання нітратів, але результати, отримані за допомогою такого приладу, будуть неточними і не досить достовірними, тому що при лабораторному аналізу ми подрібнюємо повністю весь овоч, всю пробу. А нітратомером ми можемо заміряти тільки лишень там в якомусь місці. А нітрати, вони нерівномірно накопичуються в плоді. Наприклад, огірки там найбільше нітратів накопичують в прикінцевих зонах, там де плодоніжка і кінчик, морковка, наприклад, в серцевині, капуста, верхні листочки. Тому якщо ми поміряємо нітратоміром, ми зафіксуємо тільки в якомусь одному місці значення, яке може бути некоректним. Якщо немає з собою такого приладу і все ж таки на око якось можна перевірити, чи цей плод перенасичений нітратами? От так от розібратися одразу. Ну, звичайно, окомірно, органолептично за такими візуальними ознаками можна, наприклад, якщо огірки, помідори, не варто надавати перевагу таким овочам гарного товарного вигляду, якщо вони великі, або огірки мають таку світло-зелене забарвлення, або дуже-дуже темно-зелене забарвлення, якщо вони на дотик вже такі прим'якшені, чи мають в крапинки вже пошкодження якимись хворобами. Тому що якщо занітрачений овоч, він тривалий час не може зберігатися і піддається псуванню, гниттю. Так само редиска, наприклад. Якщо беремо редиску, вона також має мати рівномірне забарвлення, пружна така на дотик, без будь-яких зовнішніх включень, вкраплень. Капуста також треба вибирати головки середнього розміру і надавати перевагу тим качанам, які не надто щільні, а мають трошки таке рихлу структуру. Ну і з приводу зелені. От, по зелені, як з приводу зелені, значить, звичайно, що рання зелень, петрушка, ну така загальновжимана, кріп, салати, вони цибуля. Також вони вміщують досить високий вміст нітратного азоту. Тому при споживанні відрізати слід стебла, тому що в стеблах найбільше накопичується нітратного азоту, використовувати в їжі тільки листочки і такі верхівкові пагони зелені. І, звичайно, для зменшення зелені ми миємо проточною водою,
занурюємо і залишаємо на деякий час, хвилин 15-20, в звичайну воду чисту, очищену, з тим, щоб мінімізувати або зменшити вміст нітратного азоту. Марія дуже переживає про це вимочування. Так, звичайно, так. А я би хотіла ще уточнити з приводу запаху. Чи має якийсь запах специфічний, чи навпаки без жодного запаху продукти з вмістом нітратів? Значить, щодо запаху, запаху нітрати не мають. Запах, якщо і може бути, то від застосування пестицидів, які також використовуються при вирощуванні овочевої продукції. Але, наприклад, природний аромат овочів, наприклад, ті ж самі огірки, звичайно, якщо будуть вони перенасичені нітратами, то не буде такого характерного природного типового огіркового запаху. Ну, і з приводу вимочування, давайте тепер вже, як ми можемо в домашніх умовах все ж таки трішечки зменшити, і загалом, наскільки можна зменшити вміст нітратів за допомогою таких звичайних процедур? Значить, вимочувати, звичайно, процедура вимочування дає свої позитивні результати і дозволяє зменшити вміст нітратного азоту десь на відсотків 20-30. При цьому слід пам'ятати, що, наприклад, не можна занурити цілий огірок, треба його очистити і порізати такими шматочками, кубиками з тим, щоб була більша поверхня, з якої буде вилучатися цей нітратний азот у водній рощі. Тобто можна брати не тільки зелень вимочувати, а будь-які продукти? Будь-які продукти, звичайно. А скажіть, будь ласка, з приводу відчищення від шкірки, це важливо? Важливо, тому що, якщо говоримо за капусту, знімаємо верхні листочки, два шари знімаємо, тому що в них найбільше вміщується нітратів. Якщо це огірки, очищуємо від шкірки. Також редиска, особливо при кінчику, якщо ми бачимо, що там темно-буре таке або темно-зелене забарвлення, його також слід відрізати і видалити. Пані Оксана, і останнє запитання з приводу термічної обробки городини. Допомагає? Допомагає. Термічна обробка також дає свій результат позитивний, але першу воду, яку ми, в якій ми відварюємо овочі, слід виливати і не солити на початку варіння процесу, тому що натрій, який міститься в кухонній солі, натрій хлор, він зв'язується із нітратним азотом, формує солі і фіксується в овочах. Дякуємо вам за розмову. Дякуємо. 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 Так. Хочемо нагадати, що як уберегтися від нітратів, що можуть бути в ранніх овочах, розповіла завідувач науково-дослідного відділу моніторингу ґрунтів та агроресурсів Української лабораторії якості і безпеки продуктів аграрно-промислового комплексу Оксана Самкова. Дякуємо, що лишаєтесь з нами. День Мегаполісі триває. Попереду ще дуже багато цікавої інформації. Зараз невеличка рекламна пауза. А тож потім не перемикайтесь, побачимось після неї. Так. Вітаємо вас! День у Мегаполісі триває, нам приємна ваша компанія. Ну, а ми будемо насичувати ваше життя цікаву інформацію. Отже, почнемо говорити про Америку. Кожну місцевість може подарувати людям, які там живуть, дивні сюрпризи. Так ось мешканці міста Вікторвіл, що в Каліфорнії, США, зіткнулися з нашестям перекоти поле. Деякі з будинків були закидані рослинами майже до другого поверху. Влада організувала термінові роботи по прибиранню. Здавалося б, нічого страшного, але якщо взяти до уваги небезпеку виникнення пожежі у цьому регіоні через високу температуру, то цей сухостій міг би завдати місту неабияких збитків. Так, дійсно, але бачиш, дуже молодці, що так вони швидко зреагували і вже працюють над тим, щоб швидко локалізувати цю проблему. Ну, власне, від таких от світових новин будемо рухатися до новин нашої країни і Києва, зокрема. Артефакти, знайдені на Поштовій площі, мають бути збережені та передані наступним поколінням. На цьому наголосив очільник столиці Віталій Кличко під час засідання Київради. Також мер зауважив, що алгоритм збереження цих знахідок має бути напрацьований спільно депутатами та громадськістю. Наше завдання сьогодні – знайти правильний шлях для реалізації того, чого від нас вимагає громада – збереження історичної культурної спадщини нашого міста, переконаний Віталій Кличко. Міністерство внутрішніх справ закликає Верховну
Верховну Раду посилити відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Відповідний законопроект вже надісланий до парламенту. Як зауважила заступник міністра внутрішніх справ Тетяна Ковальчук, за пиятику за кермом, за управління транспортом особам, позбавленим права керування, за значні перевищення швидкості й повторні такі порушення, пропонується суттєво у декілька разів збільшити штрафи. Зазначимо, останнім часом по всій Україні сталося кілька резонансних аварій, внаслідок яких загинуло десятки людей. У Києві під час підготовки та проведення півмарафону цими вихідними зміняться маршрути автобусів і тролейбусів. У зв'язку з закриттям руху транспорту на вулицях Сагайдачного, Сковороди та Контрактові площі змінили рух автобуси номер 62 та 115. 22 квітня з 8 до 14 у зв'язку із проведенням спортивного пробігу зміниться рух автобусів номер 21, 62, 73, 114, 115, 157, 234 і тролейбусів номер 29, 30, 31, 34, 47. Цієї суботи до Дня довкілля у столиці пройдуть сезонні толоки у парках, скверах, на прибудинкових територіях. Комунальники впорядковуватимуть газони, клумби, дитячі майданчики, висаджуватимуть дерева. Міська влада закликає всіх балансоутримувачів, незалежно від форми власності, навести лад на власних територіях та за бажанням долучитися до прибирання міста. До слова, 21 квітня у Києві пройде понад 60 сезонних толок. $150 000, щоб під час вашого весілля не йшов дощ і погода не стала на заваді урочистостям. Британським подружжям пропонують за гроші замовити королівську церемонію з урахуванням найдрібніших деталей, зокрема й метеоумов. Метеорологи роблять прогноз, спеціальні служби розганяють хмари довкола місця, де даватимуть обідниці. І завдяки унікальному методу унеможливлюють опади. Техніку вигадали понад півстоліття тому. Такі літаки застосовували під час весілля принца Вільяма та Кейт Міддлтон та Олімпійських ігор у Пекіні. Нині, з огляду на попит, сервіс роблять загальнодоступним. Розігнати хмари ми вам не обіцяємо, але поділитися метеокартиною, запропонованою синоптиками, ми можемо. Отже, яку метеокартину пропонують нам синоптики на сьогодні, я вам розкажу вже буквально за декілька секунд. Отже, сьогодні на всій території, окрім заходу, пануватиме похмура і дощова погода. У західних областях буде сонячно і тепло. Тут опадів синоптики не обіцяють. Стовпчик термометру в день покаже 19 градусів тепла, а вночі впаде до 8 позначок вище нуля. На півночі хмарно з проясненнями, в окремих регіонах можливі дощі з грозами. Денна температура повітря підвищиться до 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 8 градусів. У східних регіонах синоптики також прогнозують прохолодну та дощову погоду. Денна температура повітря складе 12 градусів тепла, а нічна – 7 градусів із плюсом. Південним регіонам також дошкулятимуть рясні зливи. Денна температура повітря прогріється до 18 градусів, а вночі похолодніше – до 9 позначок вище нуля. У Криму сьогодні дощитиме. Вдень ртутний стовпчик зупиниться на позначці 19 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 9 градусів. У столиці сьогодні очікується похмура та вітряна погода. Впродовж дня можливий дощ. Тому радимо не забувати парасольки. Вирушаючи з дому, денна температура повітря підвищиться до 13 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Ось таку погоду маємо на сьогодні. Але пам'ятайте, незважаючи на погоду, головне, щоб у вашому домі завжди панувала згода. Марин, ти любиш цирк? Якщо любиш, то виступи яких артистів тебе найбільше в ньому вражають? Ой, ти знаєш, ну, напевно, що найбільш вражають канатоходці. Вони балансують на неймовірній висоті і здаються абсолютно безстрашними. Тоді тобі, впевнений, буде дуже цікавим наступне відео, бо таких канатоходців ти точно ще не бачила. Це відео нещодавно з'явилося у Ютубі і стає дедалі популярнішим. Це собака породи бельгійського малінуа. І щоб пес став справжнім канатоходцем, його власник тренує його вже протягом 5 місяців. Справді, навколишній світ дивовижний, і щоб відкривати для себе усі його цікавинки, дивіться нашу програму, яка покликана робити дивовижним саме ваш світ. –
Екстремальний відпочинок, як то фото-селфі, фото-сафарі, навіть, фото-селфі-сафарі, отак. Це взагалі цікавий варіант. Ну, а чому ні? Кермуєш по, не знаю, танзанійських саванах. Так, на те екстремальний відпочинок, що можуть статися непередбачувані випадки. Так ось, американський турист Брітон Хайес їздив собі по цих же танзанійських саванах і раптом... Чому так замовк? Я показую реакцію на Ката, тому що в нього в машині з'явився пасажир. Це був молодий гепард. І інструктор порадив йому не рухатися і не дивитися на хижака, бо може бути непереливка. Зараз ми побачимо. Час йому потрібно було робити селфі. Я думаю, що цей час він думав про інше. Глянь на його око. І у такій ситуації нічого не зробиш. Гепард найшвидша тварина у світі, до речі. Він може розігнатися до 112 кілометрів за годину. Так от, і я думаю, що це, ну, потрапив хлопець в неприємну ситуацію, але, знаєш, таке враження інколи, що якщо дивитися на наших водіїв, які знаходяться в заторах на наших київських шляхах, то враження, що до кожної машини заліз гепард, водії такі сидять собі, дивляться вперед, нічого не роблять. Такі от собі. Ну, ми зараз вам розкажемо про ситуацію на київських дорогах, для того, щоб не потрапили у тягнучки і затори, і проводили свій час максимально комфортно і у колі родини, а не у заторах. Отже, почнемо традиційно ми з наших київських переправ через Дніпро. Дивимось, першим мостом ми вам покажемо, це міст у нас Південний. Бачимо, що тут ситуація на самому мості досить прийнятна, тягнучок майже нема, але на з'їздах, як бачимо, у напрямку через дорожні роботи, у напрямку центру, бачимо, що тут є і тягнучки, і затори, тож будьте обережними. Так само і на лівому березі бачимо, що через ремонтні роботи на Південному мості, на з'їздах і заїздах на естакади є проблеми. Рухаємося далі, Дарницький міст у нас абсолютно вільний, можемо рухатися і по самому мості адекватно, і з'їжджати, і заїжджати на естакади з обох берегів. Обидва напрямки вільно можемо рухатися. Далі у нас міст Патона. Бачимо, що сам міст також зеленого кольору. Без проблем можна їхати. Але ось знову ж таки на правому березі бачимо, що є і помаранчевий колір, і трішки червоно. Це значить, що є і затори, і тягнучки. Рухаємося далі. У нас міст метро у напрямку... З центра міста бачимо, що можна рухатися, в принципі, більш-менш вільно, хоча ось на заїзді є невеличкий затор, а ось навпаки, у напрямку центру міста, на правий берег, бачимо помаранчевий колір, це значить, що тут є затори, і ви можете втрачати час, коли прямуєте саме цим маршрутом. Північний міст, у нас ситуація протилежна. Навпаки, у місто ми можемо їхати без проблем на правий берег, ближче до центра, а в напрямку лівого берега у нас є посеред мосту затори і тягнучки. Тож зважайте на цю інформацію. Дивимось традиційно поділ у нас помаранчево-червоно, а тут ще і багряно. Це значить, що тут затори за великою шкалою. Ми бачимо, що через ДТП на набережну Логовій повністю вся набережна Хрещатицька вулиця, вона ось червоного кольору, багряного кольору. Так навіть, як і Гаванський міст. Ми бачимо, що вулиця Набережна Рибальська і, власне, сам Гаванський міст, вона аж коричнева. Це значить, що тут повністю рух став. Ну, а навпаки, у бік Троєщини ви можете їхати вільно, зелений колір, все нормально. Дивимось, біля на Хрещатик у нас теж досить спокійно, але ближче до Бесарабського ринку бачимо, знову ж таки, пробки, бачимо тягнучки. Тут ви можете втрачати свій час, тож, можливо, подбайте про інші маршрути завчасно. Ну, взагалі, в центрі ситуація бачимо, що така собі помаранчева. Тож, не втрачайте свій час. Ми радимо вам слідкувати за цією інформацією, тому що проводьте і справді витрачайте свій час своєю родиною і сім'єю, а не у заторах і тягнучках. Багато чого нині існуючого насправді вже було придумано давно в минулому. Так ось сучасний інтернетівський мем, на якому хлопець гуляє з дівчиною, обертається, щоб зазирнути на іншу, що пройшла повз, виявляється, уже історично зафіксований кілька століть тому. Справа в тому, що ваша жіноча реакція заслуговує на окрему увагу і навіть на аплодисменти. Таку ж реакцію на своїй картині «Гарік сумнівається між трагедією та комедією» зобразив ще у 18 столітті художник Джошуа Рейнольдс. Завжди ви, чоловіки, стоїте на розпоті, не знаєте, що вам обрати.
Ну, добре, сьогодні підемо вам на зустріч. Дякую. Дивіться наш гороскоп і робіть по життю завжди правильний вибір. Овни. Цей день найліпше присвятити відпочинку та спілкуванню з друзями. Не плануйте ніяких важливих справ. Тільці. Зорі обіцяють вам сприяння у фінансових справах. Також можете планувати значні витрати, вони будуть виправдані. Близнюки. Прийшов час зайнятися вирішенням давніх справ та накопичених проблем. Зверніть увагу на здоров'я, не перевтомлюйтесь. Раки. Цей день загалом буде сприятливим, однак не слід встрявати в суперечки, відкладіть з'ясування стосунків на потім. Леви. Зорі обіцяють приємні сюрпризи. Може здійснитися все, про що ви раніше могли не мріяти, а ще очікуйте збільшення зарплатні. Діви. Сьогодні вам доведеться багато працювати, але плоди цієї праці будуть визначальними у вашому майбутньому. Терези. Сьогодні варто вирушити у подорож. Дорога буде легкою і мандрівка подарує масу приємних вражень. Скорпіони. Вам повернуть давні борги, а ще можуть надійти привабливі кар'єрні пропозиції. Стрільці. Небесні світила обіцяють багато романтичних моментів. Чудовий день для того, щоб освідчитися або вступити до шлюбу. Козирогам небесні світила радять не наполягати категорично на власній думці. Уважніше ставтеся до тих, хто поруч з вами. Водолії. Нині на вас чекатимуть приємні несподіванки. День буде плідним та вдалим. Сприймайте це із вдячністю і пам'ятайте, що це і ваша заслуга. Риби. Зосередьтеся на головному, не намагайтеся зробити все за всіх. Якщо ви будете розпорошувати свої зусилля, то постраждає результат справи. Гра на піаніно Володимира Горовиця відрізнялася блискучою віртуозністю та феноменальною технікою. Про що свідчать 25 премій Гремі, які він отримав у США за 26 років творчої діяльності. За неї ж наприкінці життя він отримав і найвищу американську нагороду – медаль свободи. А народився геній тут, у нас, у Києві, де й на його честь проходить міжнародний конкурс. Про постать митця і про його музичне, і про це музичне дійство розкаже у студії Валіда Расул. Лава Сук зі Сполучених Штатів Америки, член журі 12-го міжнародного конкурсу молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця, професор Люсі Мозес Скул у Нью-Йорку. Здравствуйте. Вітаємо вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Госпожа Валіда, скажите, пожалуйста, вот конкурс уже, в общем, с 95-го года. Мы вот только что с вами поговорили о том, что вы уже четвертый раз или уже... Четвертый-пятый раз. Да, да, вот. В общем, какая основная цель этого конкурса прежде всего? Ну, знаете, цель любого конкурса, в принципе, это выявлять... молодые таланты. Это цель любого конкурса. Сейчас так, очень много конкурсов по всему миру. Вы знаете, в каждой стране, как в Италии, в каждом маленьком городке есть конкурсы. Но для меня, я много была на всяких конкурсах, но я скажу, отличается этот конкурс в Киеве, ну я много лет уже здесь была, тем, что постоянно все время какие-то выявляются таланты. И уровень конкурса всех пяти разов, которые я здесь была, никогда не был низким. Вот это очень важно. То есть он даже где-то идет по возрастающей. Я считаю, что это очень важно. Это плюс любого конкурса. Потому что бывают конкурсы, они год хуже, год лучше. Этого никогда не происходило в Киеве. Вы знаете, поэтому я всегда здесь приезжаю с каким-то особым настроением и чувством, что опять что-то будет происходить. Но вот это очень важный момент. Сколько участников этого раза будет в международном фестивале? Да, вы знаете, что очень много участников. Я вам должна сказать, что после каждого конкурса привозят детей самых талантливых, ну, те, которые занимают призовые места, приезжают в Нью-Йорк. И приезжают, да, и не только в Нью-Йорке выступают, пытаются сделать по Америке. В этом, конечно, заслуга невероятной команды конкурса, которая с первого дня все, вот эта команда, которая один занимается пресс-лист, другой транспортом, третий еще чем, невероятная работа феноменальная. Но я не знаю такой работы коллектива
вот все, кто участники, вот организаторы этого конкурса, была бы на таком высоком уровне. Это только, это я не хочу сказать, так сказать, плюс этим людям, но они действительно уникальны. Вот вы все. Уже сказали о том, что победители конкурса имеют честь представлять Украину, ну и в общем играть в Штатах. Да? Какие еще есть призы? Они не только в Штатах успевают делать. Есть такие концерты, которые устраиваются. И в Париже были концерты, и в Японии они ездили. То есть это они повсеместно. Это не то, что вот они куда-то едут. И это тоже заслуга вот организации. Они делают все возможное, чтобы показать уровень этого конкурса Горовица. То есть это просто уникальное явление. Да. И несмотря ни на что, что бы то у вас ни происходило, какие были тяжелые моменты, конкурс Горовица всегда состоялся и будет состояться, я в этом абсолютно уверена. И дай бог, чтобы это было всегда. Дай бог. Какие критерии основные к участникам конкурса? И какой возраст участников? Вы знаете, возраст, вот вы задали хороший вопрос, потому что, вот, например, сегодня было открытие конкурса, вот первый день. С одной стороны, очень трудно говорить о том, какой уровень, потому что играют 7-летние, вот такие вот малыши выходят и еле-еле до педали достают, но они играют. И есть, которые уже постарше, но они не старше, там, не 18, 12 лет, 13 лет. И надо всегда их именно судить так, что вот этот малыш играет вот такусенький концерт, и кто-то выходит, играет вторую, третью часть концерта большого Мендельсона. Так вы отдельно их... Нет, но... Места, баллы ставятся по уровню, все равно по уровню. И то, что сейчас, я не хочу, так сказать, делать такого комплимента, но вы знаете, что просто уникальные украинские дети. Ой, аж мурашки. Знаете, что, это я вам скажу, это не потому, что я хочу сказать комплимент, я могла бы ничего не говорить, вы сами понимаете, но вот уникальные, по музыкальности, вот есть вещи, которому не научит педагог, а у них это есть, это природа. Так же, как украинский народ, в общем, довольно музыкальный. У вас прекрасные голоса всегда были. И если даже кто-то какое-то что-то запоет, тут же второй голос начинает петь, тут же третий. То есть вот этот вокальный уровень потрясающий на Украине всегда был. И вот такие же дети. Как вы считаете, есть ли вероятность того, что украинские дети талантливые смогут показать себя, раскрыть здесь, в Украине, а не ехать в США, чтобы там получать Грэмми и премии свободы, как талантливый гений Владимир? Я понимаю. Очень многие, вы знаете, украинские дети, начиная с первого конкурса Горовица, они сейчас довольно известны по всему миру. Они играют эти все, ну уже они, знаете, уже маститые такие музыканты. Но я должна сказать, что это... В общем, зависит многое от вас. Как вы будете пропагандировать и как вы будете стараться этих детей за рамки страны. Потому что это очень хорошо, когда ребенок выступает и представляет вашу страну. Это же гордость. Понимаете? А что вы, в общем, можете сказать о музыкальном образовании в Украине? Насколько украинский зритель готов воспринимать вот классическую музыку? Я вам должна сказать, что, так сказать, проблема здесь, потому что вот я преподаю в Америке. Конечно, дети, не хочу обижать Америку, как говорится, но по уровню, вот дети, там есть способные дети. Конечно, здесь, я не знаю, или природа, или же вот ваша земля, она дает невероятные таланты. Детей, которые играют, они хотят, они занимаются, и они образованные. То есть, если он занимается классической музыкой, он все его мысли, все только на музыке. В Америке это немножко по-другому. Есть там вот в школе я преподаю, тоже разные дети бывают, разные. Ну вот он сегодня, он очень хороший мальчик, замечательно играет на рояле, а завтра он хочет играть на флейте. Родитель говорит, пожалуйста. Он меняет инструмент. Понимаете, это другое. Или же он, например, не может играть на концерте, потому что у него бейсбол. Игра, важная игра, бейсбол. Я не уверена, что здесь это есть. Вот стремление это, и трудолюбие. И трудолюбие, которое... Вот еще отличаются этим, конечно, китайцы. Японцы, они отличаются. Трудолюбие невероятное. Это приводит к совершенно феноменальным техническим
прогрессом у них. Они играют, им ничего не трудно. Слушайте, пианисты уже с большим именем, там, например, Лиса Кампанеллу, думают, потеют, пока вынесут это на сцену. Этот выходит левой ногой. Все получается. А скажите, кстати, пожалуйста, вот на данном конкурсе все-таки что больше оценивается? Техника или какие-то есть другие моменты? Нет, вы знаете что? Есть пианисты и есть музыканты. Угу. Вот слово «музыкант», он в себя впивает все, как губка. Это значит и технический прогресс, и понимание того, что он делает, и какую музыку он играет. Ведь нельзя же играть, например, классическую музыку так же, как ты играешь романтическую музыку. Mm-hmm. Шопена играть или Бетховена одинаково. Mm-hmm. Эти дети понимают. Китайцы не так это понимают. Они все играют машиной, роботы. Я в эфире. 12-й конкурс Горовица сейчас вот в Украине, сегодня уже. В чем вот уникальность именно, ну не знаю, основная фишка именно этого года, этого конкурса? Этого года я еще вот не могу, но то, что сегодня прослушали, сегодня были концерты, то есть это на два рояля. Дети играли на разном от 7 лет, и последний был 12-летний, там, или 13. Вот разница была, один очень хороший был, как мне понравился, Баха играл просто замечательно. Сколько еще дней пройдет конкурс? Он будет до 25 числа, так что еще рано. Сегодня, например, младшая группа вступает вечером. Старше. Это уже по турам, это уже серьезно. Сейчас это было как разминка, но это другие дети играли. Но все равно сиди, слушаешь и думаешь, ну, боже мой. Живешь на свете не зря. Спасибо вам большое за разговор, спасибо за вам. Конкурс. Да. Сьогодні гостем нашої студії була Валіда Русалова-Сука із Сполучених Штатів Америки, член журі 12-го міжнародного конкурсу молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця, професор Люсі Мозес Скул у Нью-Йорку. Ну і непомітно, насправді, але все ж таки 2 години нашого спілкування з вами вже проминули. Ми зичимо вам гарного і плідного продовження робочого дня. Дякуємо за компанію, та ми не можемо попрощатись, не розказавши, що чекає на вас завтра в нашій програмі. Рух – це запорука життя, а рух на велосипеді – запорука здорового життя. Гості нашої програми розкажуть про активну діяльність київського велотреку і як до неї можна долучитися. Приходить весна, і організм вимагає вітамінів і корисних речовин. І, звичайно ж, найбільше їх у овочах і фруктах. Проаналізуємо ціни на столичних ринках на ранню городину. Більше 5000 років людству відомі про лікарські властивості пророщених зерн. У нашій програмі ми розкажемо, як проростити зерно, щоб пити сік паростків. Молоді і неймовірно талановиті учасники музичного колективу «Каблуками по Бруківці» проведуть частину свого дня у мегаполісі разом з нами. Буде позитивно! Тож, побачимося уже у п'ятницю. Наша творча команда уже чекає на зустрічі з вами. Не забувайте слідкувати за нашою діяльністю у мережі. Там ми можемо бути з вами ще ближчими. Ну а поки ми передаємо слово нашій колезі Лілії Гулей, яка вже готова ділитися з вами добіркою свіжих новин. Дякую, друзі. Як завжди, приємно вас бачити. Вам сьогодні, знаєте, вдалося поміж капельками, між двома засіданнями Київради таки вийти в ефір і підняти нашим глядачам настрій. Це чудово. Я вам бажаю гарного дня і будьте обережні сьогодні. Дуже-дуже сильний вітер на вулицях столиці. Навіть зірвало металеву конструкцію, пожбурило у жінку. Про це зараз розкажу глядачам детальніше. Ну, а вам гарного дня і всього найкращого. Дякуємо навзаєм. Отже, про найважливіші столичні новини вже за мить. Залишайтесь. Звернення президента до Вселенського патріарха про надання автокефалії Православній церкві України підтримала Верховна Рада. За постанову проголосували 268 народних депутатів, практично усі фракції, крім Опоблоку та партії «Відродження». Як відбувалася ця важлива подія, дивіться. Голосування за звернення до Вселенського патріарха без перебільшення було історичним. Виступ президента, депутати і журналісти слухали, затамувавши подих. Навіть сонце вийшло, і, як зазначив Петро Порошенко, це добрий знак. Томос стане не лише торжеством православ'я, але й актом глибокої відновлення, глибокої історичної справедливості. Саме із Царгорода пролилося на нашу благословенну землю світло християнської вери. І вже потім ми поділилися з тим заліссям, де давні київські князі дуже необачно заснували Москву.
Президент наголосив, що він не один рік працював над вирішенням питання об'єднання Української церкви. Не один раз зустрічався з патріархом Варфоломієм і членами синоду. І під час останньої зустрічі зрозумів, що Українська православна церква зможе отримати Томос. Всі політичні сили, окрім опозиційного блоку, раду підтримали главу держави. Існують і будуть існувати різні церкви, і кожна людина має право обирати свою церкву. В той же час, як держава, ми маємо право мати єдину церкву. Після голосування президент привітав парламент із прийняттям важливого рішення і зазначив, що вже сьогодні телефоном поспілкується із Вселенським патріархом Варфоломієм І та передасть позицію України. Наталя Білогурова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Поки у парламенті виступав президент, під стінами Ради зібралося кілька різних мітингів. Зокрема, прихильники автокефалії Української православної церкви прийшли підтримати ініціативу президента і водночас закликали людей до толерантності, аби російська агентура не використала цю ініціативу для введення інформаційної війни, створюючи релігійний розбрат в Україні. Все, що ми робимо, повинно робити толерантним і за законом, не поза законом, а тільки за законом. І тільки мирним шляхом всі політичні питання треба вирішувати. Тому що на агресію взагалі виникає інша агресія. Я думаю, що все буде добре, все буде нормально і буде створена єдина церква в нашій країні. Свою акцію під парламентом провели чорнобильці, вимагаючи повернення пільг, а учасники АТО закликали народних депутатів ухвалити законопроект щодо визнання добровольців учасниками бойових дій і надати їм заслужені привілеї, пільги і безкоштовне навчання для дітей. Громадські діячі наголошували, добровольці були першими, хто пішов на фронт на початку російської агресії, тож заслуговують бути на рівні з іншими оборонцями України. Сьогодні президент нагороджує найвищими державними відзнаками добровольців, які є без статусу, тобто юридичний колапс. Пройде багато років і мати навіть не доведе, що її син загинув на війні, тому що немає жодного відповідного юридичного документа. Надіємося, що Верховна Рада нас почує, якщо ні, ми будемо продовжувати акції і добиватися визнання в першу чергу заради тих, хто загинув і кого вже сьогодні з нами немає. Тим часом на передовій утримуються загострення. Двоє українських бійців отримали поранення. Загалом окупаційні російські війська здійснили півсотні обстрілів. На Донецькому напрямку під ударом ворога практично вся лінія фронту. Противник застосовує заборонену зброю – важку артилерію, міномети, кулемети великого калібру, гранатомети і БМП. Неспокійна обстановка і на передовій Луганського напрямку. Більше про ситуацію там – речник штабу АТО. На Луганському напрямку бойовики відкривали вогонь з 82-мм мінометів по українських укріпленнях поблизу Новоолександрівки та Попасної. З гранатометів обстріляні оборонці Луганського та Світлодарська. З великокаліберних кулеметів – наші позиції під Новолуганським, а снайперської зброї – поблизу Майорська та Новгородського. Сильний вітер наробив лиха у столиці. Рятувальники закликають містян бути обережними і не ходити біля нестійких конструкцій і старих дерев. Утім, навіть посеред міста, здавалося б, у безпечних місцях теж може чатувати небезпека. На проспекті Перемоги сильним поривом вітру зірвало частину даху торгового центру «Смарт-Плаза». Металеву конструкцію пожбурило у літню жінку. Юрій Орловський зараз на місці події. Юру, вітаю тебе. Чи прибрали вже наслідки буревію і чи вдалося, може, тобі поспілкуватися зі свідками інциденту? Так, вітаю. Студія, вже наслідки буревію прибрали. Металеві конструкції, які впали з даху торгового центру на вхід з підземного пішохідного переходу, вже забрали. Їх тут немає. Частково намагались очистити і сліди крові. Проте ще де-не-де тут все поплямовано кров'ю. Жінку вже госпіталізували. На жаль, нам не вдалося поспілкуватися з очевидцями, адже тут таке місце, що люди тут інтенсивно рухаються, виходять, приходять. Тобто тут немає того, хто був свідком цього інциденту. Поліція також відмовилась коментувати ситуацію. Також у світлі цього інциденту хочеться нагадати, що сьогодні, завтра у столиці будуть сильні пориви вітру і у гідрометцентрі рекомендують
оминати балкони, різнороду піддашки і високі старі дерева, адже можуть бути ситуації з травматизмом. Також, якщо ви йдете і сильні пориви вітру, відчуваєте, що здуває, як буквально у мене кілька хвилин тому, то краще забігати у найближчі приміщення і перечекати пориви вітру. Також, якщо у вас вдома є балкони, то бажано з них очистити ті предмети, які можуть підхопити вітром і понести, адже вони можуть травмувати інших людей. Станом на зараз у мене вся студія. Дякуємо тобі, Юро, і за інформацію, і за поради для наших глядачів. Юрій Орловський про наслідки сильного вітру у Києві. Металевим пластом, знесеним з даху нового торгового центру, ударило жінку. Будьте сьогодні обережні на вулицях міста. У столиці триває весняний призов. З 2 квітня і до кінця травня юнаків набиратимуть до лав Збройних сил України, Державної служби транспорту, Національної гвардії і Прикордонної служби України. Сьогодні до армії урочисто провели майже 200 юнаків з Києва та області. Підтримати і провести хлопців прийшли батьки, друзі, ну а деколи і кохані. Я очень волнуюсь, очень сильно, потому что сейчас такое время, когда любой парень должен уметь защитить свою родину прежде всего. И он должен к этому быть всегда готов. И просто я горжусь такими ребятами. Є і ініціативні, є тих, які прибувають до районних військових комісаріатів за повістками, за викликами. От, є тих, які знаходимо за допомогою органів влади місцевих і національної поліції. Тут, в принципі, робота проходить, результати є, поки зривів по відправкам команд немає. Із забудовником торговельного центру на Поштовій площі припинять інвестиційний договір. На місці, де знайшли цінні артефакти часів Київської Русі, створять музей. Київрада підтримала проект цього рішення за основу. Ним передбачається проведення якісних археологічних досліджень і подальше створення сучасного музею археології. І сьогодні ж Київрада має розглянути питання щодо «Київенерго» і компенсації для транспортників. Зокрема, комунальні підприємства «Київпастранс» і «Київський метрополітен» планують визнати перевізниками акредитованих осіб і вболівальників під час проведення фінальних матчів Ліги чемпіонів і частково компенсувати їм витрати за безкоштовне перевезення фанів. Нині у засіданні Київради перерва, щойно депутати відновлять роботу, телеканал «Київ» транслюватиме засідання у прямому ефірі. Ну і ще інформація, що стосується проведення Ліги чемпіонів у столиці. Через масштабний захід у Києві тимчасово перекриватимуть проїзд. Зокрема, цієї суботи, 21 квітня, під час передачі кубків Ліги чемпіонів УЄФА закриють для проїзду Хрещатик від вулиці Архітектора Городецького до вулиці Богдана Хмельницького. І так само на цій ділянці обмежать рух з 1 травня до кінця місяця, адже монтуватимуть містечко для проведення параду чемпіонів. А 26 травня, у день проведення фіналу Ліги чемпіонів на НСК Олімпійський, Хрещатик буде перекритий повністю від вулиці Городецького до Бесарабської площі. Ну і, як ми повідомляли раніше, цими вихідними перекриють чимало столичних вулиць через проведення напівмарафону. Ось такі події цього часу. Будемо стежити за усім важливим, що відбувається у столиці України і далі. Наступний випуск СТН о 17-й, якщо до того часу завершиться засідання Київради. Якщо ж ні, то дивіться новини вже о 19-й. Гарного дня!